Шри Чайтанья Чаритамрита, Мадхья Ліла, глава 24. 61 пояснення вірша Атмарама. Подальший огляд цієї глави дає Шріла Бхактівінод Такур у своїй Амріта Правагабаш'ї. На прохання Шрі Санатани Госамі Шрі Чайтанья Махапрабу пояснив йому славетний вірш із Шрімад Бхагаватам, що починається зі слів «Атмарама Щамуная». Господь пояснив цей вірш на 61 спосіб. Він пояснив всі слова вірша з усіма їхніми додатковими значеннями. Додаючи ще слова «ча» і «апі», Господь показав всі різні значення цього вірша. Підводячи підсумок, він сказав, що різні категорії трансценденталістів – гьяні, кармі, йоги – використовують цей вірш на свій лад, але справжні значення вірша вони могли б збагнути, якби покинули тлумачити його і віддались Крішні, як це радить сам вірш. У зв'язку з цим Шрі Чайтанья Махапрабху розповів історію про те, як великий мудрець Нарада перетворив на великого вайшнава мисливця і як цим захоплювався друг Наради Парватамуні. Після того Санатана Госвамі підніс Шрі Чайтанья Махапрабху молитви, і Шрі Чайтанья Махапрабху пояснив славу Шрімад Бхагаватам. Потім Господь дав Санатані Госвамі план Гарі Бхакті Віласи, що його згодом Санатана Госвамі розгорнув у книжку, якою керуються всі вайшнави. Вірш 1. Атмарамати паддярка сертам суння пракасаян джагаттамо джагарав'ят сачайтан'йо даячала. Слава Шрі Чайтанья Махапрабху, що схожий на східний обрій, над яким зійшло сонце вірша Атмарама. Господь проявив промені цього сонця у подобі різних значень вірша і тим самим розсіяв темряву матеріального світу. Нехай він захищає Всесвіт. Джая джая Шрі Чайтанья, джая Нітьянанда, джая Двайта Чандра, джая Гора Бхактавринда. Хвала, хвала Господу Чайтанні, хвала, хвала Господу Нітьянанді, хвала, хвала Адвайта Чандрі, хвала, хвала всім відданим Господа Чайтанні. Потім Санатана Госвамі схопив лотосові стопи Шрі Чайтанья Махапрабху і смиренно звернувся до нього з проханням. Санатана Госвамі сказав: «Господи, я чув, що колись в оселі Саробоми Батачарі ти пояснив вірш Атмарама на 18 способів». 5. Атмарама щамунайо ніргранта ап'юрукраме курвантягайтукім бхактім і тамбута гуногарігі. Особи, які знайшли задоволення в собі і яких не турбують зовнішні матеріальні бажання, також приваблюються до любовного служіння Шрі Крішні, що його якості трансцендентні і що його діяння дивовижні. Гарі, богоособу, називають Крішна, бо він посідає такі трансцендентно привабливі риси. Це славетний вірш Атмарама із Шрімад Бхагаватам, 1.7.10. 6. Я чув про цю чудесну історію, і тому мені дуже кортить ще раз почути, як ти пояснюєш це. Якщо ти милостиво повториш це пояснення, я буду надзвичайно щасливий почути його. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: «Я божевільний, а Саробома Батачар'я – це ще один божевільний. Тому він визнав мої слова за істину. Я не пам'ятаю нічого з того, що казав у зв'язку з цим віршем. Але якщо завдяки твоєму товариству щонебудь спаде мені на думку, я розповім тобі. Сам я взагалі не можу нічого пояснити, але завдяки твоїй присутності, може, щось з'ясується само собою». У цьому вірші 11 слів, але якщо їх дослідити окремо, то кожне слово виблискує різними значеннями. Пояснення. 11 окремих слів – це 1 – Атмарамага, 2 – Ча, 3 – Мунаяга, 4 – Ніргрантага, 5 – Апі, 6 – Урукраме, 7 – Курванті, 8 – Агайтукім, 9 – Бактім, 10 – Ітам, Бутагуна і 11 – Грігі. Шрі Чайтанья Махапрабху пояснить різні відтінки та значення кожного з цих слів. 11. Сім значень, яких набуває слово «атма» – це абсолютна істина, тіло, розум, зусилля, непохитність, інтелект і природа. Слово «атма» має такі синоніми – тіло, розум, абсолютна істина, природні ознаки, непохитність, інтелект і зусилля. Це цитата зі словника Вішва Пракаша. Словом «атмарама» називають того, хто насолоджується чимось із цих семи речей – абсолютною істиною, тілом, розумом тощо. Згодом я перерахую атмарам. Дорогий Санатано, спочатку послухай значення інших слів, починаючи зі слова «муні». Передусім я поясню їхні окремі значення, а тоді поєднуватиму їх. Слово «муні» стосується до того, хто вдумливий, хто серйозний чи мовчазний, до аскета,
до того, хто тримає великі обітниці, до людини зреченого ступеня життя і до святої особи. Такі значення слова «муні». Слово «ніргранта» стосується до того, хто вільний від вузлів матеріального невігластва. Також воно стосується до того, хто живе без жодних регулівних засад чи приписів, наведених у ведичній літературі. Також воно стосується до того, хто не має ніякого знання. Ніргранта також стосується до неписьменних, низьконароджених, до людей, що не вміють поводитись, проводять невпорядковане життя і не шанують ведичної літератури. Це слово стосується також до багатіїв і до тих, хто не має ніяких статків. Нірніше нішкармарте, нірка нірмана нішає даю, гранто данета сандарби варна сангра танет піча. Префікс «ніг» можна використовувати в розумінні певності, градації, формування і заборони. Слово «гранта» означає багатство, трактат і поєднання. Це ще одна цитата зі словника Вішопракаша. Слово «урукрама» стосується до того, хто має великий крама – крок. Слово «крама» означає висування ноги, тобто ступання. Вірш 20. Шакті кампа паріпати юкті шакті акраман чарана чалане кампай латрібуван. Крама означає також сила, дрож, методичний підхід, аргумент і навальний наступ. Наприклад, Вамана примусив здригнутися три світи. Пояснення. Уру означає величезний, а крама означає крок. Коли господь Вамана-дева отримав у пожертву три кроки землі, він, ступивши тричі, покрив весь усесвіт. Від його широчезного кроку здригнулися три світи, і тому Шрі Вамана-деву, втілення господа Вішну, називають Уру-крама. Вішнорновір'яганам катаморгатіга я партиван я пікавір вімамера джамсі часкам бая сварам хаса скалата тріпріштам ясмат трісам ясаданат урукам паянам. Навіть якби вчений зумів порахувати всі атомні частки у матеріальному світі, і тоді він не зміг би порахувати енергії Господа Вішну. Втілившись як Вамана, Господь Вішну безперешкодно охопив усі планети від кореня матеріального світу аж до Сатялоки. Під вагою його кроків здригнулись усі планетні системи. Пояснення. Цей вірш процитовано з Шрімад-Бхагаватам 2.7.40. У мантрах Рігведи 1.2.154.1 сказано: «Ом вішнорну вір'яні кам правочам я партівані вімамей раджамсі юскам бхаядуттарам садастам нічакраманас тридгору гаяха». Значення цього вірша цілком тотожне значенню вірша із Шрімад-Бхагаватам, наведеного вище. 22. У своєму аспекті всюди сущості Верховний Богособа пронизує все творіння. Він підтримує і живить це творіння своєю надзвичайною енергією. Своєю енергією кохання він підтримує планетну систему Голока Вріндаван. Своїми шістьма багатствами він підтримує численні планети Вайкунти. Пояснення. У своїй велетенській формі Господь Крішна охоплює в собі все творіння. Він тримає всі планетні системи і живить їх своїми незбагненними енергіями. Так само енергією кохання він підтримує свою особисту обитель Голоку Вріндавану, а своїми багатствами він підтримує духовний світ з планетами Вайкунти. 23. Слово «урукрама» вказує на Верховного Богоособу, що своєю зовнішньою енергією досконало створив незліченні всесвіти. Крама сактав баріпатям, крама щалана кампайо. Слово «крама» містить різні значення. Ним позначають енергію, систематичне впорядкування, крок, рух або здригання. Пояснення. Це цитата зі словника Вішвапракаша. Верховний Богособа пронизує все. Своєю незбагненною енергією він не лише тримає три світи, а й живить їх. Силою кохання він підтримує також свою духовну планету Голоку Вріндавану, а своїми багатствами він підтримує Вайкунталоки. Матеріальні всесвіти він підтримує зовнішньою енергією. Матеріальні всесвіти збудовані досконало, тому що їх створив Верховний Богособа. 25. Слово «курванті» означає «роблять для інших», бо ця форма дієслова «робити» вказує на дію, скеровану на інших.
Цю форму вжито, щоб вказати на віддане служіння, яке слід виконувати для задоволення Крішни. Такий смисл слова курванті. Пояснення. На санскриті дієслово «робити» має дві форми, які позначають термінами парасмайпада і атманепада. Коли щось роблять для власного задоволення, вживають форму дієслова атманепада. У цьому розумінні слово «робити» звучало б на санскриті як курвате, а коли щось роблять задля інших, форма дієслова змінюється на курванті. Отже, Шрі Чайтанья Махапрабху пояснив Санатані Госвамі, що у вірші Атмарама дієслово «курванті» означає, що все треба робити тільки для задоволення Крішни. Це спирається на твердження теоретика граматики Паніні. Дієслово ставлять у форму атманепада тоді, коли робота призначена для власної вигоди, а коли роботу виконують для інших, вживають форми парасмайпада. Тобто дієслово набуває різних форм, залежно від того, чи дію виконують задля власного вдоволення, чи задля вдоволення когось іншого. Закінчення форми атманепада ставлять тоді, коли результат дії призначений для виконавця дії, позначеної дієсловом із вказівним звуком «ньь» або з наголосом «сваріта». Це цитата з Сутр Паніні 1.3.72. Слово «хету» – причина – означає, що дію виконують з певним мотивом. Буває три різновиди мотивів. Можна діяти задля власної насолоди результатом, задля якої-небудь матеріальної досконалості, або задля звільнення. Якщо розглянути перший мотив – букті, матеріальна насолода, то видно, що вона має безліч різних форм. Якщо взяти мотив, позначений словом «сідді» – досконалість, то він має 18 різновидів. Так само мукті має 5 різновидів. Безпричинне віддане служіння не ґрунтується на бажанні чуттєвої насолоди, досконалості чи звільнення. Той, хто звільняється від цих забруднень, на силі завоювати найдивовижнішого Господа Крішну. Слово «бакті» – віддане служіння – має 10 різних значень. Одне значення – це садана бакті – віддане служіння, яке виконують, керуючись приписами, а решта 9 – це різні форми према бакті – екстатичної любові до Бога. Пояснення. 9 різновидів према-бакті – це раті, према, снега, мана, праная, рага, анурага, бхава та магабхава. Тобто потяг, любов, прихильність, обурення, близькі почуття, прив'язаність, поглиблена прив'язаність, екстатична любов і піднесена екстатична любов. Слово садана-бакті має лише одне значення – регламентоване віддане служіння, що його виконують, керуючись приписами. 31. Далі йде пояснення ознак любові до Бога, що в ній можна визначити 9 різновидів, починаючи з потягу і завершуючи екстатичною любов'ю та найвищою екстатичною любов'ю Магабхавою. У відданих на рівні нейтральних стосунків потяг до Крішни зростає аж до любові до Бога – преми, а у відданих на рівні слугування – аж до спонтанної прив'язаності – раги. Вріндаванські віддані в дружніх стосунках із Крішною поглиблюють свою екстатичну любов аж до рівня анураги. Віддані в стосунках батьківської любові, Крішнині батько і мати можуть поглиблювати свої любовні почуття аж до вищих рівнів анураги. Гопі у Вріндавані, пов'язані з Крішною стосунками кохання, можуть поглиблювати свою екстатичну любов аж до рівня магабхави, найвищого любовного екстазу. Такі деякі з славетних значень слова «бакті». Послухай, будь ласка, які значення має вислів «іттамбута гуна», що трапляється у вірші Атмарама. Кілька значень має слово «іттамбута», а ще кілька – слово «гуна». Слово «іттамбута» належить до трансцендентної сфери, тому що означає «сповнений трансцендентного блаженства». Проти цього трансцендентного блаженства, блаженство від злиття з існуванням абсолюту, Брамананда, важить не більше за соломинку. Дорогий Господи, повелителю Всесвіту, після того, як я побачив тебе прямо перед собою, моє трансцендентне блаженство виросло в величезний океан. Перебуваючи в цьому океані, я сприймаю будь-яке інше так зване щастя за калюшку в сліді від ратички теляти. Це вірш із Харі Бхакті Судодаї, 14.36. 38. Господь Крішна такий піднесений, що приваблює і тішить більше, аніж будь-що інше. Він – обитель найвищого блаженства. Його вплив змушує забувати будь-який інший екстаз.
Чисте віддане служіння таке витончене, що під його впливом людина дуже легко забуває про щастя від матеріальної насолоди, звільнення від матерії чи досконалості в йозі або містиці. Такого відданого зв'язує милість Крішни і його незвичайна могутність та якості. Коли хтось привабився до Крішни на трансцендентному рівні, йому вже не потрібні жодні логічні докази на підставі явлених писань, і він більше над ними не розмірковує. Саме ця трансцендентна якість Крішни становить суть усього трансцендентного чару. Слово «гуна» означає «якість». Якості Крішни трансцендентні і незліченні. Всі духовні якості сповнені трансцендентного блаженства. Крішнині трансцендентні якості багатства, чарівності та ласки досконалі і довершені. Що ж до любовної прихильності Крішни до відданих, то він великодушний до такої міри, що може дати своїм відданим навіть самого себе. Крішна має безліч якостей. Відданих приваблює його надзвичайна врода, настрої та аромат. Різні віддані перебувають у різних трансцендентних настроях стосунків з Крішною, тому Крішну називають всепривабливим. Розум чотирьох мудриців-хлопчиків – Санаки, Санатани, Санандани і Санаткумари – привабився до лотосових стіп Крішни, від яких розливались пахощі піднесених Господу Туласі. Тася равінда наєнасі пада равінда кінджалка міша туласі макаранда ваю антаргата свапіварейна чакара тейшам санкшоба макшарджушам апічітта танву. Коли вітерець із пахощами листків туласі і шафрану з лотосових стіп лотосоокого Бога особи, увійшов через ніздрі в серце тих мудреців, кумарів, вони відчули переміну в тілі та розумі, хоча були прив'язані до усвідомлення безособистісного брамана. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 3.15.43. Пояснення до нього можна знайти у Мад'я-лілі 17.142. Шукадеверемана Гаріла Ліла Шрабани. Розум Шукадеви полонили оповіді про Господні розваги. Переніште тобі наргоні, тамаш локаліла я, грігіта четара джаршей, ак'янам ядадгітаван. Шукадева Госвамі звернувся до Парікшита Магараджі. Дорогий царю, хоча я повністю перебував у трансцендентному становищі, мене все одно привабили розваги Господа Крішни, і тому я вивчив від батька Шрімад-Бхагаватам. Цей вірш наведено у Шрімад-Бхагаватам 2.1.9. Свасукані блітачета стадвідостання баво п'яджітароджіра ліла кришча сарастадіям г'ятаната крипая ястатва діпам пуранам тамакіла вриджінагнам в'ясасунам натосмі. Я складаю шанобливі поклони Шрілі Шукадеві Госвамі, сину В'ясадеви, що знищує наслідки всіх гріхів. Досягнувши довершеного самоусвідомлення і блаженства, він не мав жодного матеріального бажання. Та все одно його привабили трансцендентні розваги Верховного Богоособи, і він, зі співчуття до людства, повідав трансцендентний історичний твір, що зветься Шрімад-Бхагаватам. Цей твір порівнюють до сяйва абсолютної істини. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 12.12.69. Своєю прекрасною трансцендентною зовнішньою Господь Шрі Крішна приваблює розум усіх гопі. Вікшя лакавритамукам та вакундала шріганда стала дарасудам хасітава локам датабаям джабуджаданда югам вілук'я вакшасрія і караманам чабава мадасья. Любий Крішно, ми віддались тобі як твої служниці просто тому, що ми побачили твоє вродливе обличчя, обрамлене кучерями, сережки, що спадають на твої щоки, твої нектарні вуста і красу твого усміху. Нас обійняли твої руки, що вселяють безстрашність, і ми побачили твої груди, широкі і красиві, і через це ми віддались тобі. Пояснення. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.29.39. Його промовили гопі, коли прийшли до Крішни в ніч повного місяця, щоб танцювати з ним танець раса. Гопі були просто зачаровані Крішною і почали розповідати про те, як сталося, що вони прийшли до Крішни насолоджуватись танцем раса. 51. Цариці з Двараки на чолі з Рукміні також привабились до Крішни, просто почувши про його трансцендентну вроду і якості. Срутвагунан бувана сундра шінвадам те нервішя карна віварай гаратон гатапам рупам дрішам дрішиматам акеварта лабхам твая чута висвяти читам апатрапам ми. О, красеню, Крішно!
Відколи я почула про твої трансцендентні якості, всім моїм тілесним стражданням настав край. Той, хто дивиться на твоє трансцендентне тіло, використовує очі з найбільшою вигодою. О, несхибний! Почувши про твої якості, я втратила сором і привабилась до тебе. Пояснення. Цього вірша Шрімад-Бхагаватам 10.52.37 написала Рукміні Деві у листі до Крішни, прохаючи його викрасти її. Шукадева Госвамі розповів про це Магараджі Парікшиту, коли той запитав, як Крішна викрав Рукміні. Рукміні почула від різних людей про якості Крішни і після того вирішила прийняти Крішну як свого чоловіка. Її вже готували до шлюбу з Шішупалою, і тому вона через брамана послала Крішні листа, запрошуючи його, щоб він викрав її. 53. Господь Крішна, просто граючи на своїй трансцендентній флейті, приваблює навіть розум богині щастя. Касяно баво, сяна дева відмагета вангририну спарашаді карахан. Ядванчая срирлана чараттапувіхая каман сучирам дритаврата. Господи, ми не знаємо, як змій Калія здобув таку нагоду отримати доторк пилу з твоїх лотосових стіп. Задля такої нагоди богиня щастя століттями віддавалася аскезам, відкинувши всі інші бажання і тримаючи суворі обітниці. Воістину, ми не знаємо, як це змій Калія дістав таку можливість. Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.16.36 промовили дружини змія Калії. Крішна приваблює не лише розум гопі та богині щастя, а й розум усіх юних дівчат у трьох світах. Кастрянгате калападамритавину гіта самогітар'я чарітанна чале трилок'ям трайлок'я совагамідам чанирікші рупам ядгодвіджа драмамріга полакан'я бібран. Любий Крішно, де та жінка в трьох світах, яку б не причарували ритми солодких пісень, що лються з твоєї чудесної флейти? Хто б не зійшов зі шляху цноти, почувши їх? Твоя врода перевершує все, що є в трьох світах. Побачивши твою красу, навіть корови, птахи, звірі та лісові дерева завмирають від захвату. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.29.40. Вріндаванські жінки, які перебувають на рівні старших опікунок Крішни, приваблюються до Господа Крішни як матері. Вріндаванські чоловіки приваблюються до Крішни як слуги, друзі та батьки. Якості Крішни зачаровують і приваблюють все живе і неживе. Навіть птахи, звірі та дерева приваблюються до якості Крішни. Хоча слово «гарі» має багато різних значень, з них два найголовніші. Одне значення полягає в тому, що Господь забирає у свого відданого все лихе, а друге в тому, що Він приваблює розум екстатичною любов'ю до Бога. Якщо відданий так чи інакше всюди і постійно пам'ятає Верховного Бога особу, Господь Харі забирає з його життя чотири форми страждань. Пояснення. Чотири форми страждань спадають на людину внаслідок чотирьох гріхів. Один – патака, два – уру-патака, три – мага-патака та чотири – ати-патака – початкового гріха, великого гріха, дуже великого гріха і найгіршого гріха. Однак Крішна запевняє відданого: «Агам твам сарвапапебхьо мокшайішьямі машуча» – «Я захищу тебе від усіх гріхів, не бійся». Слово «сарвапапебхьо» вказує на чотири типи гріхів. Коли відданий впокорюється лотосовим стопам Крішни, він неодмінно звільнюється від усіх гріхів та їхніх наслідків. Загалом, головні чотири гріхи – це незаконні статеві стосунки, вживання дурманних речовин, азартні ігри та м'ясоїдство. Як розбурханий вогонь перетворює на попіл будь-яке паливо, так розвіюються всі гріхи, коли людина береться до відданого служіння мені. Цього вірша із Бхагаватам 11.14.19 промовляє Господь Крішна. Коли отак, з милості Верховного Бога особи, розсіюються всі гріхи, людина поступово долає всі перешкоди на шляху відданого служіння, а також невігластво, яке від цих перешкод постає. Потім, за допомогою дев'яти різновидів відданого служіння, слухаючи, оспівуючи тощо, відданий повністю проявляє свою відначальну любов до Бога. Коли відданий повністю очищується від гріховної матеріальної діяльності, Крішна приваблює його тіло, розум та чуття до служіння собі. Отже, Крішна дуже милостивий, і його трансцендентні якості дуже привабливі.
Коли розум, чуття і тіло людини приваблюються до трансцендентних якостей Гарі, вона облишає пошук чотирьох різновидів матеріального успіху. Отож, я пояснив головні значення слова Гарі. Пояснення. Чотири різновиди матеріального успіху – це 1. Релігійна діяльність, 2. Матеріальне збагачення, 3. Задоволення чуттів і 4. Звільнення або злиття з безособистісним сяйвом Брамана. Ці речі відданого не цікавлять. 65. Коли до цього вірша додавати ще сполучники «ча» і та «апі» – «хоча», вірш може набувати будь-яких бажаних значень. Слово «ча» можна пояснити на 7 способів. Чанваджає самагариньон, яртеча самучає ятнан, таритата пада пурани, п'явадгарани. Слово «ча» і використовують, щоб пов'язати слово чи речення з попереднім словом чи реченням, щоб надати сенсу збірності, щоб з'ясувати зміст, щоб дати загальний огляд, щоб вказати на додаткове зусилля або щоб заповнити поетичний розмір вірша. Також його використовують, щоб показати певність. Це цитата зі словника Вішва Пракаша. Є 7 головних значень слова «апі». Ось ці значення. «Апі самбавана прашна шанка гарга замучає татха юкта падартешу кама чара крия суча». Слово «апі» вживають, щоб показати можливість, запитання, сумнів, осуд, сукупність, узгодження і надмір. Це ще одна цитата з Вішва Пракаші. Досі я описував різні значення 11 окремих слів. А зараз я поясню загальне значення шлоки відповідно до того, як її використовують в різних місцях. Слово «брама» вказує на сумум бонум, абсолютну істину, що вища за всі інші істини. Це первинна сутність. Зрівнятись із цією абсолютною істиною не може ніщо. Брігатват брігманатват чатат брама парамам віду тасмай намасте сарватман йогі чинтья вікарават. Я шанобливо схиляюсь перед абсолютною істиною сумом боном. Він усе пронизує і вічно збільшується. І він об'єкт медитації великих йогів. Він незмінний, і він душа всього сущого. Цього вірша процитовано з Вішну Пурани 1.12.57. Справжнє значення слова «брама» – це верховний богособа, єдиний і недвоїстий, що без нього не існує більше нічого. Ваданті татта твавідас татва м'яджанам адваям браметі параматметі багаваніті шабдяти. Вчені трансценденталісти, які знають абсолютну істину, кажуть, що вона являє собою недвоїсте знання і називається безособистісний браман, локалізована параматма і бог-особа. Цей вірш – цитата з Бхагаватам 1.2.11. Пояснення до нього можна знайти в Аді Лілі 2.11. Ця недвоїста абсолютна істина – Господь Крішна, Верховний Богособа. Він – найвища істина у минулому, теперішньому і майбутньому. Про це свідчать всі явлені писання. Агамева самева грей нан'ян яцеда садпарам пащадагам ядетача йовашішіта сосміхам. Перед творенням космосу існував тільки я. Не існувало ніяких інших явищ, ні грубих, ні тонких, ні первинних. Після творення існує в усьому тільки я, і після знищення космосу тільки я вічно залишаюся. Цього вірша із Шрімад-Бхагаватам 2.9.33 промовив Господь Крішна. Пояснення можна знайти в Аді-лілі 1.53. Слово «атма» – душа – вказує на верховну істину – Крішну. Він – всепронизуючий свідок усьому, і він – найвища постать. Гарі – богособа – це всепронизуюче джерело всього, а отже він – над душа всього. Це цитата з Бхагаватам Діпіки, коментаря Шрідхари Свамі до Шрімад-Бхагаватам. До лотосових стіп абсолютної істини Крішни ведуть 3 шляхи. Це метод умоглядної філософії, практика містичної йоги і віддане служіння. Кожен з цих шляхів має свої окремі ознаки. Абсолютна істина одна й та сама, але залежно від методу пізнання проявляється у 3 формах, як Браман, Параматма і Бхагаван – Верховний Богособа. Вчені трансценденталісти, які знають абсолютну істину, кажуть, що вона являє собою недвоїсте знання і називається безособистісний браман, локалізована параматма і богособа. Хоча слова «брама» та «атма» вказують на Крішну, їхнє пряме значення вказує лише відповідно на безособистісний браман і на душу. Перед тим, хто йде шляхом філософських роздумів, абсолютна істина проявляється як безособистісний браман. А перед тим, хто йде шляхом містичної йоги, як наддуша. Є 2 різновиди відданого служіння.
спонтанне і регламентоване. Спонтанним відданим служінням приходять до первинного богоособи Крішни, а регламентованим методом приходять до його поширень. Спонтанним відданим служінням у Вріндавані приходять до первинного верховного богоособи Крішни. Наям сукхава багаван дегінам гопіка сута г'янінам чатмабутанам ятха бактиматаміха. Верховний богоособа Крішна, син матері Яшоди, доступний відданим, які присвятили себе спонтанному любовному служінню. Але його не здобути так легко умоглядним мислителям, тим, хто добивається самоусвідомлення суворими аскезами, чи тим, хто вважає тіло невідмінним від себе. Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.9.21 промовив Шріла Шукадева Госвамі. Докладніше про це в Мад'я-лілі 8.227. Виконуючи регламентоване віддане служіння, відданий стає супутником Нараяни і досягає Вайкунталок – духовних планет у духовному небі. Ті, хто обговорює діяння Крішни, перебувають на найвищому рівні відданого служіння. Їх відзначають сльози на очах і волосся, що стало від захвату дибки. Такі люди виконують віддане служіння Крішні, не практикуючи правил та приписів системи містичної йоги. Вони мають усі духовні якості і досягають планет Вайкунти, що існують понад нами. Пояснення. Цей вірш процитовано з Шрімад-Бхагаватам 3.15.25. У ньому Господь Брахма звертається до всіх півбогів, що злякались двох асурів у лоні діті. Господь Брахма розповів про те, як кумари відвідали Вайкунту, а згодом це переповів Майтрея, друг В'ясадеви, коли повчав Відуру. 89. Відданих поділяють на три категорії: акама – вільних від бажань, мокшакама – що бажають звільнитися, і сарвакама – що бажають матеріальної досконалості. Акама сарвакама ва мокшакама ударади тіврена бхакти йогена яджита пурушам парам. Той, хто справді розумний, чи він вільний від матеріальних бажань, відданий, чи кармі, що бажає всіх матеріальних вигод, чи г'яні, що прагне звільнення, повинен серйозно взятися до бхакти-йоги, намагаючись задовольнити верховного богоособу. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 2.3.10. Будиманарте джади вічарагя хой ніджакамалогітабе Кришнере баджай. Слово «удара дгі» означає «будиман» – мудрий або розсудливий. Завдяки цьому така особа, навіть бажаючи задовольнити чуття, береться до відданого служіння Господу Кришні. Інші методи, якщо не пов'язані з відданим служінням, не здатні наділити бажаним. Однак віддане служіння таке могутнє і незалежне, що може дати всі бажані результати. Поза відданим служінням всі інші методи самоусвідомлення, наче соски на шиї в кози. Тому людина мудра вдається лише до відданого служіння, облишивши всі інші методи самоусвідомлення. Пояснення. Без відданого служіння інші методи самоусвідомлення і духовного розвитку безсилі. Інші методи ніколи не можуть привести до хороших результатів, і тому їх порівнюють до сосків на шиї в кози. Ці соски не можуть дати молока, дарма що дуже схожі на молочні. Проте нетямуща людина не розуміє, що тільки віддане служіння може підняти її на трансцендентний рівень. О, найліпший з Бхарат, Арджуно, серед праведних людей чотири категорії приходять до відданого служіння мені. Стражденні, шукачі багатства, допитливі, а також ті, що хочуть пізнати Абсолют. Пояснення. Це цитата з Бхагавад-гіти 7.16. У цьому вірші дуже важливе слово «сукрітіна». «Су» означає «сприятливий», а «кріті» означає «похвальний» або «впорядкований». Життя людини, яка не дотримується регулівних засад релігійності, нічим не ліпше за тварине життя. Бути релігійним означає жити за засадами варни та ашраму. У Вішнупурані сказано: Варана срама чаравата порушена парапуман вішнура радяти панта нан'ят татушакаранам.
Релігійне суспільство поділяється на 4 класи – брахмани, кшатрії, вайші та шудри і 4 духовні ступені – брамачар'я, гріхаста, ванапраста і саняса. Щоб стати брахманом, кшатрією, вайшею чи шудрою, треба пройти певний вишкіл, так само, як проходять певний вишкіл для того, щоб стати інженером, лікарем чи юристом. Тих, хто дістав відповідний вишкіл, можна вважати за людей, а той, хто не дістав вишколу ні в суспільному, ні в духовному житті, тобто той, хто не має освіти і хто проводить невпорядковане життя, існує на тваринному рівні. Про духовний розвиток серед тварин годі й казати. Щоб розпочати духовне життя, треба пройти належний вишкіл, або виконуючи приписи Варни та Ашраму, або виховуючись безпосередньо у школі Бхакті методами Шраванам, Кіртанам, Вішно, Смаранам, Падасеванам, Арчанам, Ванданам, Даасям, Сак'ям, Атманіведанам. Без відповідного вишколу неможливо стати сукріті праведним чи щасливим. У цьому вірші Крішна каже, що до нього звертаються у нещасті, у грушовій скруті, або ж тоді, коли справді цікавляться верховною особою, первинним джерелом всього. Дехто звертається до нього у пошуках знань про абсолютну істину, а дехто в нещасті, як оце відданий Гаджендра. Дехто звертається до нього з цікавості, як великі мудреці на чолі з Шаунакою, а дехто, потребуючи багатства, як Друва Магарадж. Шукадева Госамі звернувся до Господа, шукаючи знання. Під впливом таких побудників ці всі великі особи взялися до відданого служіння Верховному Богові особі Кришні. 95. Матеріалістичні віддані вдаються до відданого служіння і починають поклонятися Кришні, коли їх спіткало лихо чи коли вони потребують грошей. Натомість тих, кому справді цікаво пізнати верховне джерело всього сущого і хто шукає знання, називають трансценденталістами, тому що вони бажають звільнитися від усієї матеріальної скверни. Всі ці 4 категорії людей робили в минулому праведні вчинки і тому їх усіх вважають дуже щасливими. Такі люди поступово відмовляються від матеріальних бажань і стають чистими відданими. На рівень відданості піднімаються з милості Вайшнава, істинного духовного вчителя, і особливої милості Кришни. На цьому рівні людина облишає всі матеріальні бажання і спілкування з недостойними людьми. Тоді людина піднімається на рівень чистого відданого служіння. Сатсанган муктадух санго гатум нотцегати буда кіртяманам ішо яся сакріда карня роченам. Розумна людина, яка усвідомила Господа в товаристві чистих відданих і звільнилася від несприятливого спілкування з матеріалістами, вже не може жити, не слухаючи оповідей про славетні діяння Господа, навіть якщо вона чула про них лише один раз. Пояснення. Це вірш із Шримад-Бхагаватам 1.10.11. Коли Кришна після битви на Курукшетрі виїздив із Хастінапура, всі члени династії Куру віддавали йому шану. Кришна вирушав до свого царства, і всі члени династії Куру відчували великий жаль, розлучаючись із ним. Цього вірша повідав Шукадев Госамі, коли описував їхній стан. Чистий відданий, чуючи про велич Кришни, прив'язується до Господа. Слава Господа і сам Господь невідмінні. Щоб усвідомити цю абсолютну істину, треба набути відповідних якостей, а для цього треба дістати нагоду спілкуватися з чистим відданим. Наш рух свідомості Кришни призначений саме для цього. Ми прагнемо виховати чистих відданих, щоб інші люди могли дістати користь від їхнього товариства. Тоді число чистих відданих буде зростати. Професійні проповідники не можуть виховати чистих відданих. Є багато професійних проповідників Шримад-Бхагаватам, які читають цей твір для того, щоб заробити на життя. Однак вони не здатні навернути матеріалістичних людей до відданого служіння. Тільки чистий відданий може навернути інших до чистого відданого служіння. Тому для всіх проповідників у нашому русі свідомості Кришни дуже важливо насамперед стати чистими відданими і дотримуватись регулівних засад, утримуючись від незаконних статевих стосунків, м'ясоїдства, азартних ігор та дурманних речовин. Вони повинні щодня повторювати на вервиці Магамантру Гарі Кришна, жити за вимогами методу відданого служіння, підніматися рано вранці, відвідувати Мангалараті і щодня читати Шримад-Бхагаватам та Бхагавад-Гіту. Так можна очиститись і звільнитись від усієї матеріальної скверни. Сарвопади вінірмуктам татпаратвейна нірмалам грішікейна грішікеша сиванам бхактируч'яте. Виконувати бхакті чи віддане служіння означає присвячувати всі свої чуття служінню Господеві, Верховному Богові Особі, володарю всіх чуттів.
Коли духовна душа служить Всевишньому, це породжує два побічні наслідки. Душа звільняється від усіх матеріальних позначень, і її чуття очищується просто завдяки тому, що діють у служінні Господові. Нарада Панчаратра. Показне віддане служіння не допоможе людині. Треба бути чистим відданим, що дотримується вимог методу відданого служіння. І тоді можна буде навернути до відданого служіння інших. Шри Чайтанья Махапрабху практикував віддане служіння сам і проповідував іншим. Апані Ачарі – Бхакти Коріла Прачар. Якщо відданий належно поводиться у відданому служінні, він зможе навернути інших. Інакше його проповідь наслідків не даватиме. 99. Самообман та обман називається кайтава, спілкування з такими ошуканцями називається духсанга, шкідливе спілкування. Тих, хто бажає чогось іншого, ніж служіння Кришні, також називають духсанга. 100. Дарма пруджіта кайтаво трапарамо нірмацаранам сатам ведьям ваставаматра васту шивадам та патрайон муланам шимад бхагавате махамунікрите кім вапарар ішвара садьо гріддя варуддя тетра критиві шушрушу вістаткшанат. Шимад Бхагаватам – величне писання, яке склав на основі чотирьох первісних віршів Махамуні В'ясадева, описує найпіднесеніших і наймилосердніших відданих і цілковито відкидає брехливу релігійність, засновану на матеріальних мотивах. Шримад Бхагаватам відкриває найвищий принцип вічної релігії, що на силі поістині визволити живу істоту з тройстих нещасть і дарувати найвище благословення довершеного процвітання і знання. Хто виявить готовність слухати це писання зі смиренністю слуги, той здатний одразу ж полонити Верховного Господа в своєму серці. Тому немає жодної потреби в будь-яких інших писаннях, окрім Шримад Бхагаватам. Цей вірш, процитовано Шримад Бхагаватам 1.1.2, пояснення можна знайти в Аді Лілі 1.91. Префікс «пра» у слові «проджіта» насамперед стосується до тих, хто бажає звільнитися чи злитися в одно з Всевишнім. Треба знати, що це бажання – найяскравіший прояв обману. Так пояснює цього вірша великий коментатор Шрідар Свамі. Коли милостивий Господь Крішна розуміє, що нетямущий відданий бажає матеріального процвітання, Господь милостиво дає відданому притулок своїх лотосових стіп, і це покриває всі непотрібні прагнення відданого. Сатям дишатяртітам артіто нрінам найварта доят пунарартіта ята сваям відатте баратам анічатам іча підганам ніджапада палавам. Коли людина прохає Крішну виконати її бажання, Крішна поза сумнівом робить це, але він не дає нічого такого, що, насолодившись цим, людина ще і ще прохала б його виконати її нові бажання. Коли людина має якісь сторонні бажання, але служить Господу, Крішна силою дасть їй притулок біля своїх лотосових стіп, де вона забуде всі інші бажання. Це цитата із Шримад Бхагаватам 5.19.27. Садусанга Кришна Кріпа Бхактира Свабхав Ейтіне Сабачарай Коре Кришна Бхав. Товариство відданого, милість Крішне і сама природа відданого служіння допомагають людині облишити зв'язок з усім недостойним і поступово піднятись на рівень любові до Бога. Пояснення. Цей вірш говорить про спілкування з чистим відданим, милість Крішне і віддане служіння. Це все допомагає покинути зв'язок із невіданими і матеріальним багатством, яке дає зовнішня енергія Майя. Чистий відданий ніколи не приваблюється до матеріального багатства, бо розуміє, що гайнувати час на матеріальні здобутки означає марнувати безцінний дар – людське життя. У Шримад Бхагаватам сказано «Шрама Евагі Кевалам». Як навіданого, політики, суспільні діячі, доброчинці, філософи та гуманісти просто марнують час, бо їхня діяльність і просвіта не звільняють людей від коловороту народжень та смертей. Ці так звані доброчинці, політики та філософи не посідають ані крихти знання, бо не відають, що життя триває і після смерті. Якщо людина розуміє, що життя триває і після смерті, це знаменує початок духовного пізнання. Зрозуміти себе і свою природу можна, зрозумівши вже найперші уроки Бхагавад-гіти 2.13. Дейно змінята деге комарам йованам джара тадгадегам тара праптір діра статра намугяті. Як у цьому тілі,
душа переходить з дитячого тіла в юнацьке, а тоді в стареча, так і під час смерті вона переходить в інше тіло. Такі зміни не турбують того, хто пізнав свою духовну природу. Не знаючи справжньої науки про життя, нетямуща людина береться до тимчасової діяльності і через це ще більше заплутується в круговерті народжень і смертей. Вона постійно поривається до матеріальних багатств, які здобувають кармою, г'яною та йогою. Але коли вона піднімається на рівень відданості, вона відкидає всі бажання. Це називають ан'я, білаші та шун'я. Тоді людина стає чистим відданим. 105. Одне за одним я поясню так усі слова у вірші Атмарама. Треба зрозуміти, що всі ці слова покликані дати нам змогу звідати смак трансцендентних якостей Крішни. Це все я пояснив для того, щоб дати якесь уявлення про зміст вірша, а зараз я поясню сам смисл вірша. Є два різновиди послідовників шляху філософських роздумів – брама-упасака, прихильник без особистісного брамана, і мокша-кангші, що бажає звільнитись. Три типи людей поклоняються без особистісному браману – початківець, повністю занурений в думки про браман, і той, хто справді злився з безособистісним браманом. Без відданого служіння самими філософськими роздумами звільнення не досягнути. Натомість той, хто виконує віддане служіння, природно вже перебуває на рівні брамана. Природа відданого служіння така, що той, хто його виконує, приваблюється до нього і байдужіє до осягнення безособистісного брамана. Він отримує трансцендентне тіло і дістає змогу служити Господу Крішні. Коли особа отримала духовне тіло відданого, вона може пам'ятати трансцендентні якості Крішни. Просто привабившись до трансцендентних якостей Крішни, вона стає чистим відданим, зануреним у служіння Крішні. Пояснення. Шріла Бхактівінода Такур подає дальший перегляд віршів 107-111. Трансценденталістів на шляху філософських роздумів можна поділити на дві категорії. Один – чистих прихильників без особистісного брамана. І два – тих, що бажають злитися з буттям без особистісного брамана. Людину, яка повсякчасно думає про себе як про невідмінну від верховної абсолютної істини, називають прихильником без особистісного брамана. Прихильників без особистісного брамана можна знову розбити на три категорії. Один – садаки, що наближаються до досконалості на шляху усвідомлення брамана. Два – ті, хто повністю заглиблений у медитацію на браман. І три – ті, хто перебуває на рівні брама-бута і не має жодного зв'язку з матеріальним існуванням. Хоча прихильник безособистісного брамана може бути на дуже високому рівні, він неспроможний звільнитися без відданого служіння. Той, хто усвідомив себе як духовну душу, вже здатний взятися до відданого служіння. Це виголошує Бхагавад-гіта 18.54. Брама-бута прасаннадмана соучати накангшати сама сарвешу бутишу мадбактім лабате парам. Той, хто піднімається на цей трансцендентний рівень, осягає верховний браман і сповнюється радості. Він ні за чим не тужить і нічого не жадає. Він однаково ставиться до всіх живих істот. У такому стані він досягає чистого відданого служіння мені. Щоб прийти на рівень чистого відданого служіння, треба набути духовної чистоти і піднятися на рівень брама-бута, вільний від матеріальної тривоги та від матеріальної двоїстості. Коли людина, пізнавши браман, стикається з чистим відданим служінням, воно приваблює її. Тоді, виконуючи віддане служіння, вона дістає духовне тіло з очищеними чуттями. Сарвабудеві нірмоктам татпаратвіна нірмалам рішікена рішікеша севанам бхактірбчати. Коли чуття чисті, людина може виконувати любовне віддане служіння Крішні. Чистий відданий не може не пам'ятати трансцендентних якостей Крішни. Згадуючи їх, він повністю присвячує себе на любовне служіння Господеві. Муктва білілая віграм критва бхагавантам баджанти. Навіть звільнена душа, занурена в сяйво без особистісного брамана, приваблюється до розваг Крішни. Приваблена ними, вона встановлює божество і служить Господу. Пояснення. Іноді саньясі майаваді, що перебувають на дуже високому рівні, поклоняються божествам Радха Крішни і обговорюють Господні розваги. Але їхня мета полягає не в тому, щоб піднятися на Голоку Вріндавану. Вони прагнуть злитися з Господнім сяйвом. Дане твердження взято з коментаря Шанкарачар'ї до Упанішади за назвою Нарісімгатапані. 113.
Хоча Шукадев Госвамі та четверо кумарів, як Брамаваді, повсякчасно були заглиблені в роздуми про безособистісний Браман, їх все одно привабили трансцендентні розваги та якості Крішни. Тому вони стали відданими Крішні. Розум чотирьох кумар полонив аромат квітів, піднесених лотосовим стопам Крішни. Привабившись трансцендентними якостями Крішни, вони взялись до чистого відданого служіння. Тася равінданаяна сябада равінда кінджалка мішатуласі макарандаваю антаргата свайварейна чакаратешам санкшоба макшараджушам апічитта танво. Коли вітерець із пахощами листків, туласі і шафрану з лотосових стіп лотосового бога особи увійшов через ніздрі в серце тих мудреців, кумарів, вони відчули переміну в тілі та розумі, хоча були прив'язані до усвідомлення безособистісного брамана. Це вірші Шрімад-Бхагаватам 3.15.43. Шукадева Госвамі з милості Шіли В'ясадеви привабився до розваг Господа Крішни. Приваблений трансцендентними якостями Крішни, він також став відданим і почав служити Господу. Розум Шіли Шукадева Госвамі полонили трансцендентні ігри Господа і збурили емоції свідомості Крішни. Через це він з ласки свого батька почав вивчати Шрімад-Бхагаватам. Цього вірша процитовано з Шрімад-Бхагаватам 1.7.11. Дев'ять великих йогів-містиків, йогендри, від самого народження були великі філософи-імперсоналісти, що поклонялися абсолютній істині. Але почувши від Господа Брами, Господа Шиви і великого мудреця Наради про якості Господа Крішни, вони також стали відданими Крішни. 11-та пісня Шрімад-Бхагаватам наводить вичерпний опис відданого служіння дев'яти йогендрів, яке вони виконували, привабившись до трансцендентних якостей Господа. А Крешам Камала Бува Правіша Гоштім Курванта Срутиширасам Срутім Срутаг'я Уттунгам Ядупура Сангама Ярангам Йогіндра Пулакабріто Навап'явапу. Прийшовши в зібрання Господа Брами, дев'ять йогендр почули від нього про істинний смисл Упанішад, найпіднесеніших ведичних творів. Хоча йогендри вже досконало знались на ведичній науці, просто вислухавши Браму, вони відчули захват свідомості Крішни і захотіли увійти в Двараку, обитель Господа Крішни. Так вони кінець кінцем прийшли до Ранга Кшетри. Це цитата з Мага Упанішади. Тих, хто прагне злитися з безособистісним Браманом, також поділяють на три категорії. Тих, хто прагне звільнитися, хто вже звільнився і хто пізнав Браман. У матеріальному світі багато людей, які прагнуть звільнитися. І для цього виконують віддане служіння Господу Крішні. Мукша вогора рупан гітва бутапатината нараяна кала шанта баджанти янасуєваха. Ті, хто бажає звільнитися з тенет матерії, облишають поклонятись всіляким півбогам, що мають жаскі подоби. Такі вмиротворені віддані, не маючи до півбогів ніяких ворожих почуттів, поклоняються різним образом верховного богоособи нараяни. Пояснення. Цього вірша процитовано Шрімад-Бхагаватам 1.2.26. Ті, хто справді прагнуть найвищої досконалості, поклоняються Господу Вішну в його різних втіленнях. Ті, кого приваблює матеріалістичний спосіб життя і хто завжди сповнений турбот і тривоги, поклоняються півбогам, що мають лютий вигляд, як оце богиня Калі чи Калабхайрава Рудра. Однак віддані Крішни не мають ніякого зла на півбогів чи їхніх прихильників, просто замість цього вони спокійно виконують віддане служіння втіленням Нараяни. 124. Якщо людям, прив'язаним до поклоніння півбогам, пощастить спілкуватися з відданими, в них поступово прокидається їхня приспана відданість, і вони починають схилятися перед якостями Господа. Тоді вони також беруться до відданого служіння Крішні і покидають бажання звільнитися та злитися з буттям безособистісного брамана. Пояснення. Четверо кумарів Чатухсана, Шукадев Госвамі та дев'ять йогендр були занурені в усвідомлення брамана, і тут описано, як вони стали відданими. Є три типи імперсоналістів – мумукшу, які прагнуть звільнитися, джіванмукти – звільнені вже за цього життя, і прапта-сварупи – занурені в усвідомлення брамана. Всі три типи г'яні називають мокша-канкші – тими, хто бажає звільнення. Спілкуючись із відданими, такі люди сходять із засад мумукшу і беруться до відданого служіння. Справжня причина цієї зміни – товариство відданих. Рух свідомості Крішни покликаний привабити людей всіх типів, навіть тих, хто бажає чогось іншого, відмінного від відданого служіння Господу.
Спілкуючись із відданими, вони поступово починають виконувати віддане служіння. Аго магатмам багодоже душтопіке на бхатті шабавобуне на сатсангамаке на сукаваге на критадяної на крішаму мокшам. Великий відданий мудрецю, хоча матеріальний світ має багато вад, в ньому є одна цінна можливість – спілкуватися з відданими. Спілкування з ними дарує велике щастя. Ця якість, що прикрашає матеріальний світ, послабила наше сильне бажання звільнитися, злившись із сяйвом Брамана. Це цитата з Гарі Бхакті Судодаї. Спілкуючись із великим святим Нарадою, Шаунака та інші великі мудреці облишили бажання звільнитись і взялись до відданого служіння Крішні. Просто зустрівши Крішну, чи діставши особливу милість Крішни, можна позбутись бажання звільнитися. Привабившись до трансцендентних якостей Крішни, людина береться служити йому. Асмін суккаганамурта параматмани врішні патта неспураті атмараматая ме вритта гато матачирам кала. У Дваракадхамі я привабився до верховного богоособи Крішни, уособленого духовного блаженства. Просто дивлячись на нього, я відчуваю велике щастя. О, лихо! Я змарнував так багато часу, намагаючись усвідомити себе методом безособистісного пізнання. Це причина мого великого жалю. Цього вірша вміщено у Бхактірасамрита Сіндху 3.1.34. Є чимало людей, які звільнилися ще за цього життя. Дехто з них звільнився, виконуючи віддане служіння, а дехто – практикуючи метод умоглядних філософських розумувань. Ті, хто звільнився шляхом відданого служіння, дедалі більше приваблюються до трансцендентних якостей Крішни і служать йому. А хто звільнився омоглядним розумуванням, ті врешті-решт знову падають через образи. Гінні равіндакша вімоктамані наствая стабхава давішу дабудгая арухя критчрена парампадам тата патантя донадрита юшмаданграяга. О, лотосоокий! У всіх, хто вважає себе за звільненого ще за цього життя, але не виконує відданого служіння тобі, інтелект неочищений. Незважаючи на те, що вони накладають на себе суворі аскези і піднімаються на духовний рівень, вони падають знову, бо нехтують поклонінням твоїм лотосовим стопам. Цей вірш – цитата з Шрімад-Бхагаватам 10.2.32. Той, хто піднімається на цей трансцендентний рівень, осягає верховний браман і сповнюється радості. Він ні за чим не тужить і нічого не жадає. Він однаково ставиться до всіх живих істот. У такому стані він досягає чистого відданого служіння мені. Це цитата з Бхагавад-гіти 18.54. Адвайта вітіпати кайрупасья сананда сімхасана лабда дікша садена кена піваям гатена дасікрита гопавадгу вітена. Хоча мене вшановували ті, хто йде шляхом монізму, і хоча я був посвячений у самоусвідомлення в системі йоги, мене силою перетворив на служницю якийсь лукавий хлопчак, що знай жартує собі з гопі. Цього вірша написав Біломангала Такур. Той, хто силою відданого служіння відродив своє відначальне становище, ще за цього життя дістає трансцендентне тіло. Приваблений до трансцендентних якостей Господа Крішни, він до останку віддає себе на служіння його лотосовим стопам. Живі істоти й інші енергії входять у Махавішну, коли Господь лягає, згортаючи, знищуючи космічний прояв. Звільнитись означає утвердитись у своїй вічній, первісній подобі, покинувши всі змінні, грубі й тонкі тіла. Цього вірша процитовано з Шрімад-Бхагаватам 2.10.6. Істоту, яка опирається свідомості Крішни, зумовлює вплив Маї, і через це вона сповнюється страху. З вірою, виконуючи віддане служіння, істота звільнюється від Маї. Баям дітия бінивешатася диша допетася віпар єйо смертігі. Тан має я то буде абаджеттам бхактяйка єшам гуру девататма. Коли жива істота приваблюється до відокремленої від Кришни матеріальної енергії, її охоплює страх. Відчужена від верховного богоособи матеріальною енергією, жива істота розвиває світогляд, що цілковито розходиться з істиною.
Іншими словами, замість того, щоб бути вічним слугою Крішни, вона стає суперником Крішни. Це відомо як віпар'я його смритігі. Щоб виправити цю помилку, людина, справді вчена і піднесена, поклоняється Верховному Богові особі як своєму духовному вчителю, божеству і джерелу життя. Вона поклоняється Господові, виконуючи безкорисливе віддане служіння. Цей вірш являє собою цитату із Шримад-Бхагаватам 11.2.37. Дайвіша гунамаї мама мая дуратя яма ми вайбрападянте мая метам тарантіте. Подолати цю мою божественну енергію, що складається з трьох гун матеріальної природи, дуже важко. Але хто віддався мені, той здужає легко вийти з-під її впливу. Це цитата з Бхагавад-гіти 7.14. Бхакти біну мукти наги, бхакти мукти гой. Звільнення недосяжне, якщо не виконувати віддане служіння. Звільнення здобувають тільки відданим служінням. Сирія Сиртим Бактимодас'я те вібо клішянтіє кевала бода лабдає, те шама саоклешала ейва шишяте нан'яд'ятасту латушава гатінам. Дорогий Господи, віддане служіння тобі – це єдиний сприятливий шлях. Якщо людина сходить із нього просто для того, щоб здобути умоглядне знання чи збагнути, що живі істоти є духовні душі і що матеріальний світ оманний, то вона завдає собі величезного клопоту. Це важка і несприятлива діяльність. Її зусилля схожі на молодьбу полови без рису. Робота її безплідна. Це вірш із Шримад-Бхагаватам 10.14.4. О, лотосо окий, у всіх, хто вважає себе за звільненого ще за цього життя, але не виконує віддане служіння тобі, інтелект неочищений. Незважаючи на те, що вони накладають на себе суворі аскези і піднімаються на духовний рівень, вони падають знову, бо нехтують поклонінням твоїм лотосовим стопам. Цей вірш – цитата із Шримад-Бхагаватам 10.2.32. Яйшам порушам сакша датма прабавам ішварам набаджантя ваджананті станат брашта патантяда. Якщо людина лише формально посідає якесь становище в чотирьох варнах та ашрамах, але не поклоняється Верховному Господу Вішну, вона падає зі свого шанованого місця в пекельні умови. Це теж цитата із Бхагаватам 11.5.3. Кожен, хто на шляху відданого служіння справді звільнився, завжди виконує трансцендентне любовне служіння Господу. Навіть звільнена душа, занурена в сяйву безособистісного брамана, приваблюється до розваг Крішни. Приваблена ними, вона встановлює божество і служить Господу. Дане твердження взято з коментаря Шанкарачар'ї до Нрісімга та Пані Упанішади. Ці шестеро атмарам виконують любовне служіння Крішні. На різновиди служіння вказано часткою ча, а також апі. Справді. Пояснення. Є шість різновидів атмарам. Шукач неофіт, садака, занурений в усвідомлення брамана, брамамая, той, хто вже на рівні брамана, прапта брамалая, хто прагне звільнитися, мумукшу, хто звільнений вже за цього життя, джіванмукта, і свідомий своєї тотожності, прапта сварупа. Шестеро атмарам виконують віддане служіння Крішні без сторонніх мотивів. Слова мунаях і сантах вказують на тих, хто дуже прив'язаний до медитації на Крішну. Слово ніргрантха означає без невігластва і поза приписами. Яке значення підходить, таке можна брати. Слово «ча», поставлене в різні місця, дає різні значення. Окрім тих значень, є ще одне дуже важливе значення. Слова «атмарамаща» довелось би повторювати 6 разів, але додаток одного слівця «ча» звільнив від 5 повторень слова «атмарама». Завдяки цьому немає потреби повторювати слово «атмарама». Одного слова вистачає, щоб вказати на 6 осіб. Серед слів однакової форми і відмінкового закінчення залишають тільки останнє. Наприклад, замість «рамаща», «рамаща», «рамаща» і так далі кажуть «рамага». Це цитата з Паніні Сутр 1.2.64. Вжиток слова «ча» у збірному розумінні вказує на те, що всі атмарами та святі служать та поклоняються Крішні. Апі додано до слова «ніргрантха» задля ясності. Отже, я спробував з'ясувати 7 значень вірша атмарама. Йога, який поклоняється над душі в серці, також називають атмарама. Є 2 категорії атмарама-йогів. 2 категорії атмарама-йогів – це сагарба і нігарба.
В кожній із цих категорій виділяють ще три підкатегорії. Отже, разом є шість категорій шанувальників над душі. Пояснення. Слово «сагарба-йогі» стосується йога, який поклоняється над душі в образі Вішну. Нігарба-йогі поклоняється над душі без форми. Подальші категорії сагарба і нігарба йогів такі. 1. Сагарба йогаруруксу, 2. Нігарба йогаруруксу, 3. Сагарба йогаруда, 4. Нігарба йогаруда, 5. Сагарба праптасіди і 6. Нігарба праптасіди. 156. Кечіт садегам таргидая вакаше прадеша матрам пурушам васантам чатурбуджам канджаратанга шанка гададарам даранайя смаранти. Деякі йоги роздумують у своєму серці про Господа, що завбільшки з долоню. Господь у серці має 4 руки, в яких тримає мушлю, булаву, диск і лотос. Тих, хто поклоняється такому образу Вішну у серці, називають сагарба-йогами. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 2.2.8. Евам гарав бхагавати пратилаб дабаву бхактя драва дридая пулака прамодат ауткантя башпакалая мохурар дьямана стачапі читта барішам шанакарві юнкте. Коли людина занурена в екстатичну любов до Верховного Бога особи, бхакті-йога розтоплює її серце, і вона відчуває трансцендентне блаженство. В її тілі проявляються екстатичні ознаки, а від палкої прив'язаності до Господа очі її напливають сльозами. Так людина пізнає духовне блаженство. Коли екстаз сильно збурює серце, об'єкт медитації поступово відокремлюється від зосередженого розуму, що був подібний до вудильного гачка. Це теж цитата з Бхагаватам 3.28.34. За цими ступенями йогічної досконалості йогаруруксу, йогаруда і праптасіди розрізняють шість категорій йогів-містиків. Арурукшармонер йогам карма каранамучете йогаруда сятасяйва шама каранамучете. Для тих, хто прагне піднятися на рівень йогічної досконалості, засіб росту полягає в тому, щоб практикувати систему йоги, неухильно дотримуючись регулярних засад і вправляючись у йогічних позах, асанах і дихальних вправах. А для тих, хто вже піднявся на рівень досконалого знання, засіб росту полягає в тому, щоб зберігати розумову рівновагу – шама, відкидаючи будь-яку матеріальну діяльність і вправляючись у медитативному зосередженні розуму на Верховному Господі. Вірші 159 та 160 взято із Бхагавад-гіти. 6.3.4. Ядагі нендріярте шона карма санушаджате сарвасангалпа сан'ясі йогарудгастадочате. Коли людина збайдужіла до діяльності задля задоволення чуттів, і коли вона зрікається всіх матеріальних бажань, кажуть, що вона досягнула досконалої йоги – йогаруда. Коли йог, що очистився, спілкується з відданими, він починає служити Господу Крішні, приваблений трансцендентними якостями Господа. Тут можна докласти слова «ча» і «апі». Значення слів «муні» і «ніргранта» залишаються ті самі, що й раніше. Слово «агайтукі» завжди можна застосувати до Верховного Бога особи урукрами. Отже, я пояснив 13 завершених значень вірша Атмарама. Пояснення. 13 згаданих тут значень вірша Атмарама спираються на такі значення слова Атмарама. 1. Садака неофіт. 2. Брама Майя, занурений в думки про безособистісний браман. 3. Прапта Брамалая, що досягнув справжньої досконалості в брамані. 4. Мумукшу, що бажає звільнитися. 5. Джіван Мукта, що звільнений уже за цього життя. 6. Прапта Сварупа, що відродив своє первісне природне становище. 7. Ніргранта Муні, цілковито звільнений мудрець. 8. Сагарба Йогаруруксу, йог, що медитує на 4 руки образ Вішну і прагне досягнути йогічної досконалості. 9. Нігарба Йогаруруксу, що намагається досягнути досконалості в безособистісній медитації. 10. Сагарба Йогаруда, що піднявся на рівень йогічної досконалості, медитуючи на образ Вішну. 11. Нігарба йогаруда. Йог-імперсоналіст на рівні досконалості. 12. Сагарба праптасіди, що досягнув досконалого рівня, медитуючи на образ Вішну. 13. Нігарба праптасіди, що досягнув досконалості практикою без особистісної медитації. 164.
Цих 13 типів йогів тамуні називають шантабактами, бо вони виконують трансцендентне любовне служіння Верховному Богові особі на рівні нейтральних стосунків. Слово «атма» іноді означає розум. У цьому випадку слово «атма-рама» означає задоволений умоглядними роздумами. Коли така особа спілкується з чистим відданим, вона береться до відданого служіння лотосовим стопам Крішни. Ударамупасате яришіваратма сокурпа дріша парісарападатім гридаям арунайодахарам татаудагаданан татавадхама шіра парамам пунаріхаяцца метянапатанти критантам уке. Послідовники великих святих йогів-містиків вдаються до фізичних вправ йоги і починають поклоніння з живота, де, як сказано, розміщений браман. Таких людей називають шаркаракша, тобто занурені в грубо тілесний світогляд. Також є послідовники Ріші на ім'я Аруна. Його послідовники стежать за діяльністю артерій, аж поки поступово піднімаються на рівень серця, де розміщена тонка форма брамана – параматма. Вони поклоняються йому. О, безмежний Ананто! Ліпші за них усіх йоги-містики, що поклоняються тобі, зосереджуючи увагу на маківці голови. Починаючи з живота і піднімаючись через серце, вони досягають маківки і виходять через брамарандру – отвір у верхній частині черепа. Так ці йоги досягають рівня досконалості і більше не повертаються до круговерті народжень та смертей. Це цитата з Шрімад-Бхагаватам 10.87.18. Его Кришна Гуна Кришна Махамуни Хо Я Гайтукі Бхакти Коре Нірагрантахая. Привабившись до трансцендентних якостей Кришни, такі йоги стають великими святими. Тоді, вже не зв'язуючи себе вправами йоги, вони беруться до безкорисливого відданого служіння. Атма означає також зусилля. Привабившись трансцендентними якостями Кришни, деякі святі докладають великих зусиль, щоб отримати змогу служити йому. Тасяй вагейто праяте тако відоуна лаб'яте яд браматаму пар'яда та лаб'яте дукка ваданья та сукам калейна сарватра габіра ранхаса. Трансцендентного становища не досягнути, обійшовши все згори донизу і знизу догори від брамалоки чи сатялоки і до паталалоки. Той, хто справді мудрий і вчений, повинен докладати зусиль для того, щоб здобути це рідкісне трансцендентне становище. Будь-яке щастя, яке можна знайти в 14 світах, приходить саме під впливом сили часу, так само, як належного часу саме приходить горе. Але духовна свідомість сама не приходить, і тому слід докладати зусилля для того, щоб її досягнути. Пояснення. Цього вірша промовляє Нарадамуні у Шрімад-Бхагаватам 1.5.18. Нарадамуні звертається до В'ясадеви, що сумував навіть після того, як уклав усі ведичні писання. Дивлячись на стан Шіли В'ясадеви, Нарадамуні радить йому докладати зусиль тільки для того, щоб здобути віддане служіння, і ні для чого іншого. Саддарма сява бодая єшам нірбандіні матії ачірадева сарварта сідят єшам абіпсіта. Ті, хто прагне пробудити духовну свідомість і чий інтелект не відхиляється від цього ні на йоту, неодмінно досягають бажаної мети дуже швидко. Цей вірш зацитовано з Нарадія Пурани. Слово «ча» можна вжити замість «апі», і це грає роль наголосу. Отже, це означає, що без щирих зусиль у відданому служінні не вдасться здобути любові до Бога. Саддана огарана сангара лаб'я сучирада піхаріна чешвадеєті двідна сася цудурлаба. Досконалої відданості дуже важко досягнути з двох причин. По-перше, досконалої відданості не здобути, навіть виконуючи віддане служіння дуже довго, якщо немає прив'язаності до Крішни. По-друге, Крішна не дарує досконалості у відданому служінні дуже легко. Пояснення. У Шрімад-Бхагаватам 5.6.18 сказано «Моктім додати каргі чит». Шіла Шукадева Госамі сказав Магараджі Парікшиту, що Крішна швидко дарує звільнення, але не дуже швидко дарує досконалість у відданому служінні. Тобто Крішна хоче впевнитись, що відданий справді щирий та серйозний і не має прихованих мотивів. Якщо це так, то віддане служіння дуже легко приводить до успіху, а інакше отримати його від Верховного Бога особи дуже важко.
цього вірша наведено в Бхактірасамрита Сінду 1.1.35. Тешам сатата юктанам бритам брі пурвакам додамі буди йогам там єна маму паянті те. Тим, хто завжди занурений у віддане любовне служіння мені, я даю розуміння того, як прийти до мене. Це цитата з Бхагавадгіти 10.10. Пояснення можна знайти в Аділілі 1.49. Ще одне значення слова «атма» – це «дгріті» або «наполегливість». Людина, яка наполегливо докладає зусиль – «атмарама», вона наполегливо виконує віддане служіння. Слово «муні» означає також «птах» чи «джміль». Словом «ніргранта» називають також «нетямущих людей». З милості Кришни такі особи зустрічають саду духовного вчителя і беруться до відданого служіння. Прайобатам бамунайо вігагаванесмін Кришне кшитам тадудитам калавейну гітам Аруя єдрма буджан рочіра прававан Шинванті міріта дрішо вігатан явача. Люба матінко, всі птахи в цьому лісі, злетівши на розкішне гілля дерев, позаплющувались, байдужі до всіх інших звуків і просто слухають переливи Крішняної флейти. Ці птахи, певно, нічим не поступаються великим святим. Цей вірш є цитатою з Шрімад-Бхагаватам 10.21.14. Його промовили гопі, зажурені розлукою з Крішною, зауважуючи, що жителі Вріндавани насолоджуються життям святих. Етеліна ставая шоукіла локатіртам гаям та адіпорошану патам баджанте прайовамі муніганна бавадія мук'я гудхамване пінаджагатя надгатмадайвам. О, уособлене щастя, первинний Боже особо, ці всі бджоли оспівують твою трансцендентну славу, що очищує весь усесвіт. Вони летять слідом за тобою в лісі і поклоняються тобі. Насправді всі вони святі особи, що тепер прибрали подоби бджіл. Хоча ти граєш роль людини, вони не забувають, що ти їхнє божество. Пояснення. Це цитата з Шрімад-Бхагаватам 10.15.6. Кришна і Баларама обидва були на світанку отроцтва. Вони входили у Вріндаванський ліс, і Кришна, щоб потішити Балараму, почав підносити йому хвалу. Сарасі сарасаганса віганга, щаргіта гридачейтаса етя, харімупасата тея та чітта, гантаміріта дрішо дріта мауна. Усіх лелек та лебедів у воді зачарувала мелодійна пісня Кришниної флейти. Вони підійшли до верховного богоособи і зосереджено поклоняються йому. Леле, вони заплющились і стоять безмовно. Пояснення. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.35.11. В день Кришна йшов до Вріндаванського лісу, і гопі, тоді сумуючи в розлуці з ним, ведуть таку журливу мову. 179. Кірати, гуни, андри, пулінди, пуккаші, абгіри, шумби, явини, члени народностей кашів і навіть інші призвичайні до гріха особи можуть очиститися завдяки верховній могутності Господа, прийнявши притулок у його відданих. Я щиро складаю йому шанобливі поклони. Пояснення. Це цитата з Шрімад-Бхагаватам 2.4.18. Цього вірша промовив Шукадева Госамі, коли Парікшит Махарадж попрохав його описати творення світу. Віддаючи шану верховному богові особі, Шукадева Госамі описав безмежну могутність Господа Вішну, що насилі очистити згаданих тут створінь низького походження. 180. Слово «дгріті» вживають щодо особи, яка набула досконалого знання. Коли людина прийшла до лотосових стіп Верховного Богоособи, вона вже не знає матеріальних страждань і досягає магапурни – найвищого рівня досконалості. «Дрітісят пурната г'яна духка бхавоттамаптибі апрапта титанаштарта набісам шочана дикрід». Дгріті являє собою внутрішню довершеність, яку відчувають, піднявшись над стражданнями і здобувши знання про Верховного Господа та чисту любов до Нього. Цієї довершеності неспроможна похитнути туга за чимось недосягнутим чи жаль за чимось втраченим. Цього вірша наведено в Бхакті Расамрита Сінду 2.444. Відданий Кришне ніколи не страждає і ніколи не бажає нічого іншого, крім служіння Кришні. Він вмілий і піднесений. Він відчуває трансцендентне блаженство любові до Кришни і завжди досконало служить йому. Матсевая пратітам ме салокяди чатуштая, нечандисевая пурна, кутон'ят калавіплутам.
мої віддані, службою мені задовольнивши свої бажання, не приймають чотирьох різновидів звільнення, які вони легко можуть здобути завдяки цьому служінню. Де вже тоді їм шукати втіх, які гинуть з плином часу? Це вірш із Шримад-Бхагаватам 9.4.67. Рішікеші грішікані, яс'я старі гатані, сайва дар'я мапнуті, сансаре дживачанчале. У матеріальному світі всі живі істоти стурбовані через непостійність свого становища. Однак відданий утвердився в служінні лотосовим стопам Господа, повелителя чуттів, і тому досягнув незворушності та стійкості. Слово «ча» вжито для наголосу, а слово «апі» вказує на сукупність. Отже, це означає, що навіть тупі створіння, птахи й невігласи, також можуть досягнути незворушності і виконувати віддане служіння Крішні. Слово «атма» також вживають на позначення певного інтелекту. Загалом всі живі істоти мають якийсь інтелект, тому сюди входять усі істоти. Кожен має якийсь інтелект, а того, хто цей інтелект використовує, називають атмарамою. Є дві категорії атмарам. До одної входять вчені та філософи, а до другої – неосвічені, неписьменні і недоумкуваті. З милості Кришни та завдяки товариству відданих в людини більшає розуму і зростає потяг до чистого відданого служіння, і тоді вона все покидає і віддає себе лотосовим стопам Кришни та його чистих відданих. Агам сарвасья прабаво матта сарвам правартате іти матва баджанте мам Будда бхава саманвіта. Я, Кришна, першоджерело всього сущого, все постає з мене. Мудрі, що досконало це знають, з любов'ю та відданістю присвячують себе відданому служінню мені. Це вірш із Бхагавад-гіти 10.8. Тивай відантяти таранди чадива маям стрішу драгуна шабара апі папа джіва ят'яд бута крама параяна шіла шікшас тір як джана апі кіму шутадгара наї. І ти шляхом відданих вчитися від них і служити верховному богові особі, йому чиї вчинки дивовижні, можуть також жінки, люди четвертого класу, нецивілізовані гірські племена, мисливці та багато інших вихідців з низьких родин, ба навіть птахи і звірі. Хоча океан невігластва дуже широкий, вони мають змогу подолати його. В чому тоді складність для тих, хто піднявся на високий рівень ведичного знання? Пояснення. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 2.7.46. Господь Брама сказав його, пояснюючи своєму учневі Нараді чудові якості Господа Вішну. Просто прославляючи Господа Вішну, можна подолати океан невігластва навіть тому, хто отримав низьке народження. Вічара карія джаби бачи Кришна пай, сей буда дина тангри джати Кришна пай. Зваживши на це все, можна зробити висновок, що коли людина береться служити лотосовим стопам Кришни, то Кришна дає їй інтелект, яким вона поступово може досягнути досконалості в служінні Господу. Тишам сатата юкта нам баджатам брити пурвакам дадамі буди йогам там є намаму паянти те. Тим, хто завжди занурений у віддане любовне служіння мені, я даю розуміння того, як прийти до мене. Це цитата з Бхагавад-гіти 10.10. Щоб піднятися на рівень відданого служіння, слід практикувати такі 5 форм діяльності. Спілкуватися з відданими, служити Господу Кришні, читати Шрімад-Бхагаватам, повторювати святі імена і жити у Вріндавані чи Матурі. Якщо наділена розумом людина досягає хоча б невеликого успіху в якійсь із цих форм діяльності, в неї поступово прокидається приспана любов до Кришни. 195. Дурга адбуте вір'єсмін, срада дуре ступанчаке, ятра свалпопісам бандга саддхіям баваджанмане. Сила цих 5 засад відданого служіння дивовижна, і її важко осягнути. Навіть без віри в ці дії той, хто не чинить образ, може завдяки дуже незначній участі в них пробудити свою приспану любов до Кришни. Цього вірша наведено в Бхакті-расамріта Сінду 1.2.238. 196. Удара магати джанра сарвоттама будхі нанакаме бадже тавопає бхакти сідхі. Людина справді широкоглядна і наділена великим розумом, здатна прогресувати і досягнути досконалості у відданому служінні, навіть якщо має матеріальні бажання і служить Господу з якимось мотивом.
Акама сарвакамова мокша кама ударадхи тиврена бхакти йогена яджита пурушам парам. Чи переповнюють людину всі можливі бажання, чи немає в неї жодного, чи бажає вона злитися з буттям Господа, її можна визнати розумною тільки тоді, коли вона поклоняється Господу Крішні, верховному богові особі, виконуючи трансцендентне любовне служіння. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 2.3.10. Віддане служіння таке могутнє, що, коли хтось вдається до нього, то поступово позбувається всіх матеріальних бажань і розвиває неподільну прив'язаність до лотосових стіп Крішни. Причина цього – привабливість трансцендентних якостей Господа. Сатям дішат'ярти та марти то нирнам найварта дов'ят пунарарти та ята своям віддати баджатама нічатам нічапіданам нічапада паллавам. Коли людина прохає Крішну виконати її бажання, Крішна поза сумнівом робить це, але він не дає нічого такого, що, насолодившись цим, людина ще й ще прохала б його виконати її нові бажання. Коли людина має які-небудь сторонні бажання, але служить Господу, Крішна силою дасть їй притулок біля своїх лотосових стіп, де вона забуде всі інші бажання. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 5.19.27. Ще одне значення слова «атма» – це притаманна комусь природа. Кожного, хто насолоджується своєю природою, називають атмарамою. Отже, всі живі істоти, рухомі і нерухомі, також називають атмарамами. Первісна природа кожної живої істоти полягає в тому, щоб вважати себе за вічного слугу Крішни. Але під впливом Майі вона вважає себе за тіло, і її первісна свідомість залишається покритою. У цьому випадку слово «ча» означає «ева». Слово «апі» можна розуміти в збірному сенсі. Отже, вірш має тоді означати «атмарама ева», тобто геть усі живі істоти поклоняються Крішні. Пояснення. Тут згадано, що кожна жива істота є атмарама. Тимчасово покрита впливом Майі, жива істота служить своїм чуттям, що їх представляють кама, крода, лоба, мога, мадама, царя. Хіть, гнів, жадність, ілюзія, божевілля та заздрість. В матеріальних умовах всі живі істоти намагаються задовольняти чуття. Але коли вони спілкуються з відданими, які дотримуються регулівних засад, вони очищуються і в них прокидається їхня первісна свідомість. Тоді вони стараються задовольняти чуття Господа Крішни і беруться до відданого служіння йому. До живих істот зараховують і великих осіб, як оце четверо кумар, і низького роду недоумкуватих людей, дерева і інші рослини, звірів та птахів. Слава відданого служіння В'яси, Шуки і чотирьох кумар вже широко відома. Тож я розповім про те, як беруться до відданого служіння Господу нерухомі живі істоти, як оце дерева та інші рослини. Кожен гідний отримати милість Крішни, як В'ясадева, четверо кумар і Шокадева Госамі, так і низьконароджені створіння, ліани, дерева та звірі. З милості Крішни вони можуть піднятися на вищий рівень і взятися служити йому. Пояснення. Це підтверджено у Бхагавадгіті 9.32, де Господь Крішна каже: «Мам гі паратаві пасриття є піс'ю папайона я стрійовиш я статашу драсте піянти парам гатім». О, сину Прітхи, всі, хто бере притулок у мене, навіть люди нижчого походження, як-от жінки, вайші, торговці або шудри-робітники, можуть досягти найвищої мети. Кожен має право стати відданим Крішни. Треба лише пройти виховання за авторитетною методологією. В цьому і полягає завдання довірених відданих Крішни – всіх перетворювати на Крішна-бакт. Якщо довірені віддані не візьмуться до завдання вивищувати всіх до свідомості Крішни, то хто це зробить? Тих, хто називає себе відданим, але не служить Крішні, намагаючись підняти всі живі істоти на рівень свідомості Крішни, слід вважати за каніштадікарі – людей на найнижчому рівні відданого служіння. Коли людина підіймається на другий рівень відданого служіння, вона відчуває обов'язок поширювати свідомість Крішни всім світом. Всі, хто бере участь у русі свідомості Крішни, повинні не залишатись на рівні неофітів, а підійматись на рівень проповідників, тобто на другий рівень відданого служіння. Віддане служіння таке привабливе, що навіть віддані найвищого рівня уттама-адікарі сходять на другий рівень, щоб проповідувати і служити Господу на благо всього світу.
Данье яма дедарани тринавирдаста пада спришу друмалата караджа бимришта надьюдрая кагамрига садаява локер гоп'ян тарина буджайора пият сприхасри. Сьогодні земля Вріндавана в Раджабумі вкрила себе славою, адже твої лотосові стопи доторкнулись до її персті та трави, твої нігті доторкнулись до її дерев та ліан, а твої милостиві очі поглянули на її річки, пагорби, птахів та звірів. Твої руки обійняли гопі, а цього прагне сама богиня щастя, тож тепер хвала їм усім. Цього вірша Шрімад Бхагаватам 10.15.8 промовив Господь Крішна до Шрі Баларами. Гагопакайрану ванам наяторудара вену сванайкалападайстану бритцу сакья аспанданам гатиматам полакастарунам нір-йога-паса-крита-лакшана-йор-вичитрам. Подруженьки, Крішна і Баларама в гурті друзів-пастушків ідуть лісом, ведучи своїх корів. На плечах вони несуть мотузки, якими зв'язують кором задні ноги, коли доять їх. Коли вони грають на флейтах, від їхньої солодкої музики всі рухомі живі істоти завмирають, а нерухомі живі істоти відчувають екстатичний захват. Це справжнє чудо. Пояснення. Це вірш із Шрімад Бхагаватам 10.21.19. Коли Крішна разом із Баладевою мандрував лісом, обоє майстерно виграючи на своїх флейтах, це надзвичайно приваблювало всіх гопі. Вони підносили діянням Господа хвалу, описуючи, як він надихає всі рослини, пагорби, воду, птахів, усе. Ванавата старава атмани вішном в'янджаянтя і вапушпа паладдя праната бхаравіта памадудара примаріштата наво вавришу сма. Від екстатичної любові до Крішни трави, ліани і дерева були всипані плодами і квітами. Через рясноту своїх плодів вони хилились додолу. Їх сповнювала радістю така глибока любов до Крішни, що вони постійно проливали потоки меду. Такими бачили ліси Вріндавана гопі. Це вірш із Шрімад Бхагаватам 10.35.9. Пояснення до нього можна знайти в Мад'я Лілі 8.276. 209. Кірати, гуни, андрі, полінди, пуккаші, абгіри, шумби, явани, члени народностей касів і навіть інші, призвичайні до гріха особи, можуть очиститися завдяки верховній могутності Господа, прийнявши притулок у його відданих. Я щиро складаю йому шанобливі поклони. Я вже навів був 13 значень вірша Атмарама. Тепер є ще 6. Разом виходить 19. Пояснення. 6 нових значень вірша засновані на таких значеннях слова Атмарама. 1. Умоглядні мислителі. Дивись вірш 165. 2. Ті, хто докладає всіляких зусиль. Дивись вірш 168. 3. Терплячі та стійкі. Дивись вірш 174. 4. Вчені та мудрі люди. Дивись вірш 187. 5. Ті, що мають інтелект, але неписьменні та нетямущі. Дивись вірш 187. І 6. Свідомі свого вічного становища слуги Крішни. Дивись вірш 201. Я вже пояснив 19 значень. Тепер послухай, будь ласка, про інші значення. Слово «атма» стосується також до тіла, і це можна зрозуміти 4 способами. Пояснення. 4 подальші значення слова «дега» – тіло такі. 1. Аупадіка брамадеха – матеріальне тіло, яке мають за браман покритий позначеннями. Дивись вірш 212. 2. Карма нішта ягікера карма деа. Тіло залучене до визначених у ведах ритуалів. Дивись вірш 214. 3. Таподеа. Тіло використане для аскез. Дивись вірш 216. І 4. Сарвакама деа. Тіло використане для задоволення всіляких матеріальних бажань. Дивись вірш 218. Особа на рівні тілесної концепції життя поклоняється власному тілу як браману. Але коли вона зустрічає відданого, то облишає цю помилкову ідею і береться до відданого служіння Господу Крішні. Ударам упасати, яріші вартмасукур падрішан, парісарапада тим, гридаям аруна йодагарам, тата удагаданан, тата вадгама сіра парамам, пунаре ігаяцаме, тянапатанти кританте. Послідовники великих святих йогів-містиків вдаються до фізичних вправ йоги і починають поклоніння з живота, де, як сказано, розміщений браман.
Таких людей називають шаркаракша, тобто занурені у грубо-тілесний світогляд. Також є послідовники Ріші на ім'я Аруна. Його послідовники стежать за діяльністю артерій, аж поки поступово піднімаються на рівень серця, де розміщена тонка форма брамана Параматма. Вони поклоняються йому. О, безмежний Ананто, ліпші за них усіх йоги-містики, що поклоняються тобі, зосереджуючи увагу на маківці голови. Починаючи з живота і піднімаючись через серце, вони досягають маківки і виходять через брамарандру отвір у верхній частині черепа. Так ці йоги досягають рівня досконалості і більше не повертаються до круговерті народжень та смертей. Це цитата з Шрімад-Бхагаватам 10.87.18. 214. Люди з тілесною концепцією життя переважно діють задля насолоди плодами діяльності. Тих, хто виконує яги та ритуали, зараховують до тієї самої категорії. Однак, коли таким людям трапляється зустріти чистого відданого, вони облишають свою корисливу діяльність і до останку віддаються служінню Господові. Кармання зміна наша седгумадгум ратманам баван апаєте говінда пада падма савам мадгу. Ми взялися виконувати цей обряд і щойно розпалили жертовне вогнище, але наслідки жертвопринесення непевні, бо наші дії багато в чому недосконалі. Від диму наші тіла пожорніли, натомість нектар лотосових стіп Бога особи Говінди, який ти даєш, дарує нам істинну насолоду. Пояснення. Цим віршем у Шрімад-Бхагаватам 1.18.12 звернулись до сути Госамі в зібранні великих мудреців у Наймішаранні. Великих мудреців очолював Шаунака, а Суда Госамі розповідав у їхньому зібранні про славетні діяння Верховного Бога особи. Всі ріші тоді знехтували завершенням ритуалу, тому що не мали жодної певності в позитивних результатах. Всі жерці були вкриті шаром попелу від густого диму, що йшов від вогнища. Тапасві, що присвячують себе суворим аскезам, щоб піднятися на вищі планетні системи, також належать до цієї категорії. Коли вони зустрічають відданого, вони облишають всю цю практику і беруться служити Господу Крішні. Ядпада сива віручіста пасвіна машейша джанму пачіта малам дія садякшіно т'ян вагам і дати саті ядха падам гушта вінік сріта сваріт. Смак любовного служіння подібний до вод Ганги, що тече з-під стіб Господа Крішни. Цей смак день у день усуває наслідки гріхів, що їх аскети нагромаджують протягом численних життів. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 4.21.31. Доки особа діє в рамках тілесної концепції життя, їй доводиться виконувати безліч матеріальних бажань. Таку особу називають Атмарама. Коли такий Атмарама здобуває милість Крішни, він облишає своє особисте, так зване, задоволення і береться до трансцендентного любовного служіння Господу. Стана білаші тапасісті тогам твам праптаван девамуніндрагуям качам вичин ванапіді віратнам свамін критарто сміварам наячи. Коли Верховний Богособа давав благословення Друві Магараджі, той сказав: Господи, прагнучи розкішного матеріального становища, я віддався суворим аскезам. Тепер я дістав тебе, кого дуже важко досягнути великим півбогам, святим і царям. Я шукав друзку скла, а знайшов натомість найкоштовніший самоцвіт. Тому я настільки задоволений, що не хочу в тебе прохати жодного благословення. Це вірш із Гарібакті Судодаї 7.28. Окрім уже згаданих раніше 19 значень вірша, це ще 4 значення, які можна отримати, зрозумівши слово «атмарама» як «ті, хто діє на рівні тілесної концепції життя». Разом із цими тепер виходить 23 значення. А зараз послухай ще про 3 значення, які тут дуже пасують. Пояснення. Ще 3 значення вірша виникають, коли 1. Словоча розуміти в сенсі належного часу, 2. Словоча розуміти в сенсі «ева», а слово «апі» розуміти в обмежувальному сенсі, і 3. Слово «ніргранта» розуміти в сенсі «зледенний, без грошей». Як уже згадано, слово «ча» можна вживати в сенсі «сукупність». Якщо брати це значення, то вірш каже, що всі атмарами та муні беруться служити Кришні. Слово «ча», крім сукупності, може означати і інше. Слово «ніргранта» можна вжити як прикметник, а слово «апі» можна вжити в значенні певності. –
Наприклад, Рама ще Крішна ще означає, що як Рама, так і Крішна насолоджуються прогулянкою в лісі. Слово «ча» може також вказувати на другорядну дію, що відбувається в той самий час. Це значення слова «ча» називають «анвачає». Ось приклад такого вжитку. «Гей, брамачарі, ідіть назбирати пожертви, а також заразом приведіть корів». Святі, що завжди медитують на Крішну, виконують віддане служіння Господеві. І атмарами також служать Господеві. Таке непряме значення цих слів. Пояснення. У значенні «анвачає» слово «ча» вказує на те, що серед двох слів, зв'язаних словом «ча», одному надано більше ваги, а друге визнано за підпорядковане. Наприклад, «Гей, брамачарі, ідіть назбирати пожертви, а також заразом приведіть корів». У цьому твердженні збір пожертв за важливістю стоїть на першому місці, а завдання привести корів відіграє другорядну роль. Аналогічно до числа тих, хто завжди занурений в роздуми про Крішну, належать головно віддані Крішни, що служать йому. Натомість інші атмарами, порівняно з тими, хто виконує віддане служіння, відіграють другорядну роль. 225. Слово «ча» можна вжити теж на те, щоб вказати певність у тому, що лише святі виконують віддане служіння Крішні. У словосполученні «атмарама» – «апі» слово «апі» вжито в обмежувальному значенні. Слово «ніргранта» можна взяти як прикметник, означення до слів «муні» і «атмарама». Є ще одне значення, яке вказує на спілкування з відданим. Можеш послухати, я зараз поясню, як, спілкуючись із відданим, навіть ніргранта може стати відданим. Слово ніргранта у сполученні зі словом апі, вжитим у значенні певності, вкazує на особу, що живе з мисливства і дуже бідна. Однак, коли така особа спілкується з великим святим, як оце Нарада, вона береться до відданого служіння Господу Крішні. Слова Крішна Рама ща стосується до того, хто насолоджується роздумами про Крішну. Навіть якщо це мисливець, він все одно найліпший з відданих, і йому варто поклонятись. Я розповім тобі історію про те, як один мисливець став великим відданим, спілкуючись із такою піднесеною особистістю, як Нарада Муні. З цієї історії видно, яка велика сила спілкування з чистими відданими. Якось великий святий Нарада, побачившись із Господом Нараяною на Вайкунтах, прямував до Праяга, щоб омитись у місці злиття трьох річок – Ганги, Ямуни і Сарасваті. Пояснення. Свобода великого святого Наради така велика, що він може піти на планети Вайкунти, побачитися з Нарайною, а після того відразу ж піти в матеріальний світ, на цю планету, щоб у Праязі омитись у місці злиття трьох річок. Трівені означає злиття трьох річок. Це місце донині відвідує багато сотень тисяч людей, що приходять туди омиватись, особливо під час Магмели, що проходить у січні. Звільнені особі, що не має матеріального тіла, вільно піти куди завгодно. Тому живу істоту називають сарвага, що вказує на її здатність іти куди завгодно. Нині вчені намагаються дістатись інших планет, але обмежені своїми матеріальними тілами не мають змоги пересуватися в просторі на своє бажання. Тим часом, як особа у своєму первинному духовному тілі здатна пересуватись скрізь, де забажає, без жодних труднощів. У матеріальному світі є планета за назвою Сіддалока, і її жителі можуть пересуватися з планети на планету без допомоги жодних механізмів чи космічних ракет. Кожна планета в матеріальному світі має свої окремі переваги – вібуті бінна. В духовному світі, натомість, все – і планети, і їхні жителі – є утворами духовної енергії. В духовному світі немає жодних матеріальних перешкод, тому й сказано, що там все єдине. 231. Йдучи лісом, Нарада Муні побачив на стежині оленя, пробитого стрілою. В оленя були перебиті ноги, і він корчився від страшного болю. Далі Нарада Муні побачив кабана, пробитого стрілою. В нього теж були перебиті ноги, і він теж здригався від болю. Ідучи далі, він побачив зайця, що так само мучився. Дивлячись на муки цих живих істот, Нарада Муні сам відчував у серці великий біль. Пройшовши ще трохи, Нарада Муні побачив мисливця, що причаївся за деревом. Мисливець тримав у руці стріли і лаштувався вбити ще кількох звірів. Тіло мисливця було чорнувате, він мав червонясті очі і лютий вигляд. Здавалось, що це стоїть зі стрілами в руці повелитель смерті Ямарадж. Нарада Муні зійшов зі стежини і попростував до мисливця. Побачивши його, всі звірі кинулись у розтіч. Коли звірі порозбігались, мисливець вже ладен був кинутись на Нараду з прокльонами, але перед Нарадою ніяк не міг здобутися на жодну лайку.
Мисливець сказав Нарадімуні: «О Госвамі, о великий і святий, чому ж ти зійшов із втоптаної стежки і пішов до мене? Звірі, на яких я полюю, побачили тебе і всі порозбігались». Нарадімуні відповів: «Я зійшов зі стежки і підійшов до тебе, щоб ти розвіяв один сумнів, який виник у мене в розумі. Мені хочеться знати, чи цей недобитий кабан та інші звірі належать тобі». Мисливець відповів: «Еге ж, як ти кажеш, так і є». Тоді Нарадімуні запитав: «Чому ж ти не добиваєш звірів одразу? Чому ти їх тільки раниш стрілами і лишаєш конати?» Мисливець відказав: «Шановний святий, мене звати Мрігарі, ворог звірів. Мене навчив так їх вбивати мій батько. Коли я дивлюся, як недобиті звірі мучаться, я відчуваю велику насолоду». Нарадімуні тоді сказав мисливцеві: «Я хочу попрохати в тебе одну річ». Мисливець відповів: «Можеш взяти будь-які з впольованих тварин або що забажаєш. Якщо хочеш шкуру, то я їх маю багато. Я дам тобі оленячу або, як хочеш, тигрову шкуру». Нарадімуні сказав: «Я не хочу ніякої шкури. Я прохаю в тебе один дар. Я благаю тебе, щоб віднині ти вбивав тварин одразу і не залишав їх недобитими». Мисливець відповів: «Шановний пане, що це ти в мене прохаєш? Хіба в цьому є щось погане, коли звірі лежать недобиті? Поясни мені, будь ласка». Нарадімуні відповів: «Коли ти залишаєш тварин недобитих, ти навмисно їх мучиш. За це тобі доведеться відплачувати, мучачись так само». Пояснення. Це достовірне твердження найвищого авторитета Нарадімуні. Якщо хтось без потреби завдає іншій живій істоті болю, закони природи неодмінно покарають його таким самим болем. Хоча мисливець Мрігарі був нецивілізованою людиною, йому все одно довелося б страждати за свої гріхи. Однак, якщо цивілізована людина щодня забиває набойні тварин, щоб підтримувати свою так звану цивілізацію, застосовуючи для забою тварин наукові досягнення і автоматику, то муки, які на неї чекають, важко навіть виміряти. Так звані цивілізовані люди вважають себе за високоосвічених, але навіть не розуміють, як діють жорсткі закони природи. Закони природи вимагають за життя платити життям. Страждання, приготовані для тих, хто підтримує існування боїнь, важко навіть уявити. Страждання спадають на нього не лише за цього життя, а й за наступного. Прислів'я каже, що мисливцю, вбивці чи м'яснику не варто ні жити, ні вмирати. Якщо він живе, то накопичує ще більше гріхів, що потягнуть за собою ще більші страждання в наступному житті. А вмирати йому не варто, бо смерть відразу ж кладе початок його заслуженим мукам. Отож, йому не радять ні жити, ні вмирати. Як послідовники ведичних засад, ми визнаємо твердження Нарадімуні з цього приводу. Наш обов'язок – дбати про те, щоб ніхто не страждав, розплачуючись за свої гріхи. У Бхагавадгіті нетямущих негідників описано словами «Маяя пагріта г'яна», які вказують на те, що, попри їхню видиму освіченість, майя відібрала в них розуміння дійсності. Нині суспільством керують саме такі люди. У Шрімад-Бхагаватам про них сказано: «Дхай-тандай-рупанія-мана». Ці негідники сліпі самі, проте ведуть за собою інших сліпих. Людям, що йдуть за такими провідниками у майбутньому, доведеться зазнати незмірних страждань. Це все відбувається, незважаючи на так званий прогрес. Хто в безпечному становищі? Хто щасливий? Хто вільний від тривоги? Нарадімуні вів далі: «Дорогий мисливцю, ти живеш із вбивства тварин. Для тебе це провина не така велика. Проте, коли ти свідомо завдаєш їм зайвих мук, покидаючи напівживих, ти береш на себе страшний гріх». Пояснення. Це ще одна добра настанова для вбивць тварин. У суспільстві завжди є вбивці тварин і поїдачі тварин, тому що менш цивілізовані люди звикли їсти м'ясо. Ведична культура радить м'ясоїдам убивати тварину тільки задля богині Калі чи іншого подібного півбога. Ця вказівка призначена для того, щоб люди не завдавали тваринам зайвих мук, як це відбувається на бойнях. Приписи Балідани, жертвопринесення півбогу, наказують перерізати тварині горло одним рухом. Це слід робити в ніч нового місяця, так, щоб болісних криків зарізаної тварини ніхто не чув. Також є багато інших обмежень.
Зарізати тварину дозволено тільки раз на місяць, і вбивця тварини буде змушений зазнати таких самих мук у наступному житті. Нині так звані цивілізовані люди не приносять тварин у жертву божеству згідно з релігійними чи ритуальними приписами. Вони щодня відкрито вбивають тварин тисячами, без жодної цілі, просто для того, щоб потішити язик. Через це весь світ зазнає численних страждань. Політики без достатніх на те підстав оголошують війни, і між націями, згідно з суворими законами природи, зчиняється масова різня. Пракрите кріяманані гунай кармані сарваша ангаравімудгатма картагамітіманьяти. Введена в оману духовна душа під впливом трьох гун матеріальної природи вважає, що діє вона сама, тоді як насправді діє природа. Бхагавад-гіта 3.27. Закони пракриті природи дуже суворі. Ніхто не повинен думати, що йому вдасться вбивати тварин, а потім уникнути кари за це. Тому, хто це робить, нічого сподіватися. Нарада Муні тут каже, що вбивати тварин – це гріх, а надто, коли тварини зазнають зайвої муки. М'ясоїдам і вбивцям тварин не варто купувати м'ясо з бойні. Вони можуть поклонятися калі, раз на місяць вбиваючи і з'їдаючи яку-небудь незначну тварину. Хоча навіть так людина бере на себе гріх. Нарада Муні вів далі. Усі тварини, яких ти вбив і без потреби мучив, одна за одною вбиватимуть тебе в наступному житті і життя за життям. Пояснення. Це ще одне авторитетне твердження великого мудреця Наради. Ті, хто вбиває тварин і без потреби їх мучить, як оце люди на бойнях, будуть так само вбиті в наступному житті і в багатьох життях після того. За такий гріх прощення немає. Якщо хтось обрав професію вбивати тисячі тварин, щоб інші купували м'ясо та їли його, йому слід готуватися до того, що його вб'ють так само в наступному житті, а тоді вбиватимуть життя за життям. Є багато негідників, що порушують свої ж релігійні заповіді. В юдео-християнських писаннях чітко сказано «не вбивай». Проте, прикриваючись найрізноманітнішими виправданнями, навіть голови цих релігій дозволяють собі забивати тварин та ще й видають себе за святих. Цей глум і лицемірство серед людей тягнуть за собою нескінченні біди. Через це від часу до часу спалахують великі війни. Такі люди тоді беруть у руки зброю і масово вбивають одне одного. Нині винайшли атомну бомбу, що просто чекає, поки її використають для масового знищення людей. Якщо люди хочуть врятуватися від насильної смерті, що їм судилось життя за життям, їм слід взятися до свідомості Крішни і перестати грішити. Міжнародне товариство свідомості Крішни всім радить покласти край м'ясоїдству, незаконним статевим стосункам, самозадурманенню і азартним іграм. Коли людина облишає цю гріховну діяльність, вона стає спроможна збагнути Крішну і пристати до руху свідомості Крішни. Отже, ми всіх прохаємо припинити гріховну діяльність і повторювати мантру Гари Крішна. Так люди можуть врятуватися від повторних народжень та смертей і від тваринної смерті на бойнях. 252. Спілкуючись із великим мудрецем Нарадою Муні, мисливець якоюсь мірою переконався в тому, що чинить гріх, і трохи злякався своєї провини. Пояснення. Такий вплив товариства чистого відданого. Наші проповідники, що проповідують всім світом свідомість Крішни, повинні йти стопами Наради Муні. Вони повинні очищуватись, дотримуючись чотирьох регулівних засад і повторюючи магамантру Гари Крішна. Це дасть їм змогу стати вайшнавами. Тоді, коли вони пояснюватимуть гріховним людям вчення руху свідомості Крішни, це впливатиме на людей, і вони прислухатимуться. Ми отримуємо повчання щодо відданого служіння через учнівську послідовність. Нарада Муні – це наш первинний гуру, тому що він духовний вчитель В'ясадеви. В'ясадева – це духовний вчитель нашої учнівської послідовності, тому ми повинні йти слідами Нарада Муні і ставати чистими вайшнавами. Чистий вайшнав – це той, хто не має ніяких сторонніх мотивів. Він повністю присвятив себе на служіння Господові. Він не має матеріальних бажань, і його не ваблять так звані освіта і добродійність. Так звані вчені і філантропи – це щонайбільше карміта г'яні, тоді як деякі з них – справжні скнари, занурені в гріховну діяльність. Всі вони пропащі люди, тому що не мають відданості Господу Крішні. Кожен має змогу очиститись, підтримуючи зв'язок із рухом свідомості Крішни і неухильно дотримуючись приписів. Повторюючи магамантру Гари Крішна, можна очиститись від усього забруднення, а зокрема від забруднення вбивством тварин.
Сам Господь Крішна прохає: «Сарвадарман перетяджя мам екам шаранам раджа, агам там сарапапебьо мокша їшямі машу чага». «Покинь усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх гріхів. Не бійся». Бхагавадгіта 18.66. Треба прислухатися до цієї настанови Крішни і йти стопами Наради Муні в учнівській послідовності. Якщо ми просто віддаємось лотосовим стопам Крішни і серйозно беремо участь у русі свідомості Крішни, то ми дістаємо змогу звільнитися від карми, нагромадженої за рахунок скоєних гріхів. Якщо нам вистачає розуму, ми візьмемось до любовного служіння Господові. Тоді наше життя увінчає успіх, і нам не доведеться життя за життям страждати, як судилось мисливцеві. Вбиваючи тварин, ми не тільки втратимо людську форму життя, але й муситимемо, потрапивши в тваринну форму життя, так чи інакше загинути від тої самої тварини, яку вбили. Це закон природи. Слово «м'ясо» на санскриті звучить як «мамса». Це означає «мамса кадати іти мамса». Зараз я їм плоть тварини, яка колись у майбутньому їстиме мою плоть. 253. Мисливець зізнався в своєму гріху і сказав: «Мене вчили цього з дитинства. Я хочу знати, як же мені звільнитися від цієї гори гріхів?» Пояснення. Така сповідь дуже корисна, якщо тільки людина не грішить знову. Обман і лицемірство нестерпні для вищої влади. Якщо людина розуміє, що таке гріх, вона повинна чесно припинити ці дії і з каяттям віддатись лотосовим стопам Верховного Богоособи через його представника чистого відданого. Ось так можна врятуватись від наслідків гріха і розвиватись у відданому служінні. Проте, якщо після покути людина грішить далі, їй не врятуватись. У шастрах таку покуту порівняно з омовінням слона. Слон дуже ретельно миється і вичищає своє тіло. Але вийшовши з води, він відразу бере на березі пил і посипає ним все тіло. Можна якнайліпше відпокутувати гріх, але якщо людина грішить далі, це їй ні на що не придасться. Тому мисливець спочатку зізнався у своїх гріхах перед святим народою, а тоді запитав у нього, як врятуватись. 254. Мисливець казав далі: «Шановний пане, скажи, будь ласка, як мені звільнитись від наслідків гріховного життя? Я повністю віддаюсь тобі і припадаю до твоїх лотосових стіп. Будь ласка, врятуй мене від наслідків гріха». Пояснення. З ласки Наради Муні мисливець схаменувся і відразу ж віддався лотосовим стопам святого. Діяти треба саме так. Спілкуючись із святою особою, можна зрозуміти, які наслідки тягне за собою гріховне життя. А коли людина самохідь віддається святій особі, представникові Крішни, і виконує її настанови, то вона звільняється від наслідків гріха. Крішна вимагає, щоб грішник віддався йому, і того самого вчить представник Крішни. Представник Крішни ніколи не каже учневі «віддайся мені», він каже «віддайся Крішні». Якщо учень прийме цю засаду і віддасться Крішні через його представника, то він врятований. Нарада Муні запевнив мисливця: «Якщо ти послухаєшся моїх настанов, я знайду спосіб тебе врятувати». Пояснення. Горангера бактагане джане джане сактідгари. В цій пісні йдеться про те, що всі віддані Господа Шрі Чайтанья Махапрабху дуже могутні, і кожен з них на силі звільнити весь світ. Що ж тоді казати за Нараду Муні? Той, хто виконує настанови Наради Муні, здатний звільнитися від будь-якої кількості гріхів. Для цього є відповідний метод. Учень мусить виконувати повчання духовного вчителя, і тоді він неодмінно звільниться від наслідків усіх своїх гріхів. У цьому полягає таємниця успіху. Ясья деве пара бактір, ятха деве татха гурав. Якщо людина непохитно вірить у Крішну і духовного вчителя, результатом буде тасяйте катита гярта прикашанте магатмана. Такій людині відкриваються всі істини богоявлених писань. Чистий відданий Крішни може вимагати того самого, чого вимагає Нарада Муні. Він каже: «Якщо ти виконуватимеш мої настанови, я візьму на себе відповідальність за те, щоб звільнити тебе». Чистий відданий, як оце Нарада, може запевнити в цьому будь-якого грішника, тому що з ласки Господа такий відданий має силу звільнити навіть найбільшого грішника, якщо той буде додержувати визначених йому засад. На те мисливець сказав: «Пане, все, що скажеш, я зроблю». Нарада відразу ж наказав йому: «Насамперед зламай свій лук.
тоді я скажу тобі, що робити. Пояснення. Це процес посвяти. Учень повинен скласти обітницю, що він більше не чинитиме гріха, не вдаватиметься до незаконних статевих стосунків, м'ясоїдства, азартних ігор та самоодурманення. Він обіцяє виконувати накази духовного вчителя. Тоді духовний вчитель бере його під свою опіку і веде до вершин духовної свободи. Мисливець відповів: «Якщо я поламаю свого лука, з чого ж я житиму?» Нарада Муні заспокоїв його: «Не турбуйся, я щодня постачатиму тобі їжу». Пояснення. Ми живемо насправді не за рахунок наших прибутків. Життя кожної живої істоти від великого брами до незначного мурахи підтримує Верховний Богособа. Якого багунам йоу відадати каман. Єдина Верховна Особа, Крішна, підтримує всіх. Наше так зване джерело прибутків – не що інше, як прояв нашого вибору. Якщо я волію полювати, видаватиметься, ніби я живу з мисливства. Якщо я стаю браманою і живу цілковито, покладаючись на Крішну, я не проваджу ніякого бізнесу, однак Крішна мене всім забезпечує. Мисливець боявся зламати лук, бо хвилювався про джерело своїх прибутків. Нарада Муні заспокоїв мисливця, тому що знав, його утримує не лук, а Крішна. Як представник Крішни, Нарада Муні чудово знав, що мисливець не постраждає, зламавши лука. Не було жодних сумнівів щодо того, що Крішна забезпечить його їжею. Данукбанги б'яда тангра чаране паріла, тареудхай нарад, упаде сакаїла. Отримавши це запевнення великого мудреця Нараде Муні, мисливець поламав свого лука, впав до лотосових стіп святого і до останку віддався йому. Тоді Нараде Муні підвів його своєю рукою і став вчити його про духовне життя. Пояснення. Це процес посвяти. Учень повинен віддатись духовному вчителю, представнику Крішни. Духовний вчитель, належачи до учнівської послідовності, яка бере початок від Нараде Муні, належить до тої самої категорії, що й Нараде Муні. Той, хто віддається лотосовим стопам справжнього представника Нараде Муні, може звільнитися від своїх гріхів. Після того, як мисливець впокорився, Нараде Муні почав його вчити. Нараде Муні порадив мисливцеві: «Іди додому і роздай все своє майно чистим браманам, що знають абсолютну істину. Роздавши все своє майно, ти і твоя дружина повинні піти з дому, беручи з собою лише по одній одежині». Пояснення. Так відбувається відречення на рівні ванапрасти. Якийсь час, понасолоджувавшись сімейним життям, чоловік і дружина повинні роздати свої статки браманам та вайшнавам і піти з дому. З дружиною можна не розлучатися, щоб вона допомагала виконувати обов'язки ступеня ванапрасти. Дружина покликана допомагати чоловікові в духовному розвитку. Тому Нарада Муні порадив мисливцю прийняти ступінь ванапрасти і покинути дім. Гріхаста не повинен жити вдома аж до самої смерті. Ванапраста передує сан'язі. У русі свідомості Крішни багато молодих пар, що служать Господові. З часом їм слід буде прийняти ванапрасту, а після ванапрасти чоловік може взяти сан'язу, щоб проповідувати. Тоді дружина може залишитись сама і служити божеству чи брати участь в якій-небудь іншій діяльності руху свідомості Крішни. Нарада Муні вів далі. «Покинь дім і піди до річки. Там збудуй хатинку, а перед хатинкою посади на узвищі кущ туласі. Посаджену перед хатиною туласі ти повинен щодня обходити навколо і служити їй, поливаючи і підносячи інші речі, а також постійно повторюй магамантру Гарі Крішна». Пояснення. Це початок духовного життя. Відійшовши від сімейного життя, можна піти до святого місця, як-от бере Ганги чи Ямуни, і збудувати там хатинку. Хатинку можна збудувати без жодних витрат. Кожен може взяти з лісу 4 жердини і зробити з них 4 підпори. Дах можна покрити листям, а всередині можна просто почистити. Так можна жити дуже спокійним життям. Хто завгодно, за будь-яких умов, може жити в такій хатині, посадити туласі, поливати її щоранку, підносити їй молитви і постійно повторювати магамантру Гарі Крішна. Так можна дуже швидко духовно розвиватись. В цьому немає нічого важкого. Треба просто неухильно виконувати настанови духовного вчителя. Тоді належного часу в усьому прийде успіх. Що ж стосується їжі, це не проблема. Якщо Крішна, Верховний Богособа, забезпечує їжею всіх, чому б він не мав годувати свого відданого? Іноді відданий навіть не завдає собі труду будувати хатину. Він просто йде жити до гірської печери. Можна жити у печері, в хатині над річкою, в палаці чи в великому місті, як оце Нью-Йорк або Лондон.
У будь-якому разі відданий має змогу дотримуватись наказів духовного вчителя і виконувати віддане служіння, поливаючи туласі і повторюючи магамантру Харі Кришна. Діючи за порадою Шрі Чайтані Магапрабу і нашого духовного вчителя Бхактисіданти Сарасваті Госвамі Магараджі, можна податись до будь-якої частини світу і вчити людей, як стати відданими Господа, живучи за регулівними засадами, поклоняючись туласі і постійно повторюючи магамантру Гари Кришна. Нарада Муні казав далі: «Я щодня посилатиму вам достатньо їжі на обох. Їжте, скільки вам треба». Пояснення. Коли людина береться до свідомості Крішни, їй нічого турбуватись про матеріальні потреби. Крішна каже: «Йога кшемам вагам'ягам» – «Я особисто приношу своїм відданим все потрібне». Навіщо хвилюватися про насущні потреби? Треба покласти собі за принцип не бажати більше, ніж абсолютно потрібно. Нарада Муні радить мисливцеві не брати більше, ніж йому і дружині потрібно. Відданий повинен завжди пильнувати, щоб брати не більше, ніж йому конче потрібно, і не створювати зайвих потреб. Тих трьох недобитих звірів мудрець Нарада повернув до життя. Звірі позривались з місця і хутко розбіглись. Коли мисливець побачив, що тварини, яких він не добив, розбіглись, це його сильно вразило. Він шанобливо поклонився мудрецю Нараді і пішов додому. Нарада Муні пішов далі, куди йшов, а мисливець, повернувшись додому, зробив все, як сказав йому духовний вчитель Нарада. Пояснення. Щоб духовно розвиватись, конче потрібно мати істинного духовного вчителя і виконувати його настанови. Це неодмінно забезпечить духовний ріст. Грамедвані гойла, в'яда вайшна гойла, грамер локасава анна анітила гіла. Звістка про те, що мисливець став вайшнавом, розлетілась всім селом. Ті селяни почали приносити пожертви і дарувати їх цьому вайшнаву, колишньому мисливцеві. Пояснення. Коли людина йде до святої особи, вайшнава чи брамани, вона обов'язково повинна дати якийсь подарунок. Кожен вайшнав покладається на Крішну, і Крішна готовий забезпечити його всім потрібним для життя, за умови, що вайшнав дотримується приписів духовного вчителя. У русі свідомості Крішни, звісно, багато сімейних людей. Вони приєднуються до руху і живуть в осередках товариства. Але якщо вони користаються з цього і не працюють, а живуть коштом руху, їдять прасад і просто сплять, вони ставлять себе в дуже небезпечне становище. Тому рекомендовано, щоб гріхасти у храмі не жили. Вони повинні жити поза храмом і утримувати себе самі. Звичайно, якщо гріхасти повністю присвячують себе служінню Господеві, згідно з вказівками керівників, вони можуть жити в храмі, в цьому немає нічого поганого. Та в будь-якому разі храм не повинен бути місцем для їди і сну. Керівник храму повинен пильно за цим стежити. У день їм приносили харчів стільки, що вистачило б прогодувати 10 чи 20 душ. Але мисливець та його дружина брали рівно стільки, скільки могли з'їсти самі. Одного дня, розмовляючи зі своїм другом Парватою Муні, Нарада Муні запросив його з собою піти подивитися, як живе його учень-мисливець. Коли святі мудреці підходили до оселі мисливця, той побачив їх ще здалеку. Мисливець щодуху кинувся на зустріч духовному вчителю, але не зміг впасти йому до стіп, бо під ногами роїлося від мурах. Побачивши мурах, мисливець відмів їх одежиною і вже після того впав у поклоні. Пояснення. Слово «данда» означає «палка», а «ват» – «як». Кланяючись духовному вчителю, слід падати на землю, як падає долі палка. Таке значення слова «дандават». Нарада Муні сказав: «Дорогий мисливцю, у твоїй поведінці немає нічого дивного. Той, хто береться виконувати віддане служіння, само собою звільняється від насильства. Він стає найліпшим із достойних людей». Пояснення. Слово «садгуварія» у цьому вірші означає «найліпший із достойних людей». Нині багато так званих достойних людей, що відточують вміння вбивати тварин і птахів. Разом з тим, ці так звані достойні люди зараховують себе до релігії, яка суворо забороняє вбивати. Згідно з Нарадою Муні і ведичною культурою, вбивці тварин не є навіть достойні люди, а релігійними їх не назвати і поготів. Релігійна людина, віддана Господу, повинна утримуватись від насильства. Така природа релігійних людей. Чинити насильство і водночас називати себе релігійним – суперечливо. Нарада Муні і учнівська послідовність не схвалюють такого лицемірства. Етина ядбута в'ядга тавагім сада йогуна гарібакта управіта єй натисю паратапіна. Мисливцю, нічого дивного, що ти розвинув такі хороші якості, як оце утримання від насильства. Адже ті, хто віддано служить Господеві, зовсім не схильні зі злоби мучити інших.
Це цитата зі Сканда Пурани. 274. Мисливець запросив обох великих мудреців на подвір'я своєї оселі, постелив їм солом'яні підстилки і з великою відданістю попрохав сідати. Він приніс води і з великою відданістю умив мудрецям стопи. Після того і чоловік, і дружина випили цієї води і побризкали нею собі на голову. Пояснення. Ось як слід зустрічати духовного вчителя чи особу, що перебуває на рівні духовного вчителя. Коли духовний вчитель приходить до оселі учнів, ті повинні діяти за прикладом колишнього мисливця. Не важить, ким людина була до посвяти. Після посвяти вона повинна навчитись описаних тут звичаїв. 276. Коли мисливець став співати перед духовним вчителем Магамантру Гарі Кришна, його тіло затремтіло, а в очах забриніли сльози. Переповнений екстатичною любов'ю, він здійняв руки і затанцював, вимахуючи вбранням. Побачивши екстатичну любов мисливця, Парвата Муні сказав Нараді: «Ти справжній філософський камінь». Спаршамані. Пояснення. Коли філософський камінь доторкається до заліза, те перетворюється на золото. Парвата Муні назвав Нараду Муні філософським каменем, тому що, доторкнувшись до нього, мисливець, що був найнецішим з людей, став піднесеним і досконалим вайшнавом. Шіла Бхактівінод Такур казав, що рівень вайшнава можна визначити за тим, який сильний він філософський камінь, тобто за тим, скільки людей він за своє життя перетворив на вайшнавів. Вайшнав повинен бути філософським каменем, щоб своєю проповіддю навертати до вайшнавізму інших, навіть якщо вони так само пропащі, як мисливець. Є багато так званих піднесених відданих, які сидять на самоті, дбаючи про своє власне добро. Вони не йдуть проповідувати і перетворювати на вайшнавів інших. Тому їх ніяк не випадає назвати спаршамані – піднесеними відданими. Віддані каніштадікарі не можуть перетворити інших на вайшнавів, але це може зробити силою своєї проповіді мад'ямадікарі. Шри Чайтанья Махапрабху вчив своїх послідовників збільшувати число вайшнавів. Дарадекотаре кого Кришна упадеш амара агьяя гуру хоє тарає йдеш. Читання Чайтамрита Мад'я 728. Шри Чайтанья Махапрабху воліє, щоб кожен став вайшнавом та гуру. Діючи за вказівками Шри Чайтанья Махапрабху та його учнівської послідовності, можна стати духовним вчителем, і цей шлях дуже легкий. Можна скрізь іти і проповідувати повчання Кришни. Повчання Кришни – це Бхагавадгіта, тому обов'язок кожного вайшнава полягає в тому, щоб подорожувати і проповідувати Бхагавадгіту або в рідній країні, або де інде. З цього знати спаршамані – послідовника Наради Муні. 278. Парвата Муні додав: «Любий друже Нараду Муні, слава тобі як мудрецю серед півбогів. З твоєї ласки навіть низьконароджений, як оцей мисливець, відразу ж прив'язується до Господа Кришни». Пояснення. Чистий вайшнав вірить у слова шастр. Цей вірш зацитовано із Сканда Пурани. Тоді Нарада Муні запитав мисливця: «Дорогий вайшнаво, ти маєш з чого жити?» Мисливець відповів: «Шановний духовний вчителю, люди з твоєї ласки приходять до мене, і кожний щонебудь мені приносить». Пояснення. Це підтверджує слова Бхагавадгіти 9.22 про те, що Господь забезпечує свого відданого вайшнава всім потрібним. Нарада Муні запитав колишнього мисливця, з чого він живе, і той відповів, що всі, хто до нього приходить, щонебудь приносять йому. Кришна, що перебуває в серці кожного, каже: «Я особисто приношу вайшнаву все потрібне». Він може наказати кожному зробити це. Кожен готовий зробити щось для вайшнава. І якщо вайшнав цілковито присвячує себе на віддане служіння, йому нічого хвилюватись про те, з чого він житиме. 280. Колишній мисливець сказав: «Будь ласка, не посилай нам стільки зерна. Скільки треба на двох людей, стільки і присилай, а більше не треба». Пояснення. Колишній мисливець хотів харчів не більше, ніж потрібно двом людям. Вайшнаву не потрібно запасатись їжею на наступний день. Йому слід брати зерна лише стільки, скільки він потребує на один день. Наступного дня він повинен знову покладатися на милість Господа. Це вказівка Шрі Чайтанья Махапрабху. Коли його особистий слуга Говінда зібрав якийсь запас гарітакі, плодів горіхової пальми, Шрі Чайтанья Махапрабху насварив його, сказавши: «Навіщо ти запасаєшся на завтра?»
Шіла Рупа Госвамі та інші вайшнави щодня збирали милостиню, ходячи від дверей до дверей, і з того жили. Вони ніколи не запасались у своєму ашрамі їжею на наступний день. Не слід мислити матеріалістично. Ліпше запастись продуктами на тиждень. Навіщо завдавати Господу клопоту, змушуючи приносити їжу щодня? Треба мати певність, що Господь щоденно дбатиме про нас. На наступний день запасатись не потрібно. 281. Нарада Муні похвалив його за те, що він не хоче діставати їжі більше, ніж потрібно на день, і благословив, сказавши: «Ти щасливий!» А після того Нарада Муні з Парватою Муні зникли. Отака історія трапилась із мисливцем, і я тобі розповів її. Вислухавши цю історію, можна зрозуміти, яку силу має спілкування з відданими. Пояснення. Шри Чайтанья Махапрабху підкреслив, що навіть мисливець, останній з людей, може стати піднесеним вайшнавом, просто спілкуючись із Нарадою Муні або відданим в учнівській послідовності, що йде від нього. 283. Так ми знайшли ще три значення вірша Атмарама. Якщо додати їх до решти, загалом виходить 26 значень. Є ще одне значення, яке містить у собі багато відтінків. Насправді є ще два загальні значення і 32 тонших. Пояснення. Два загальні значення стосуються до регламентованого відданого служіння і спонтанного відданого служіння. Крім того, є ще 32 відтінки. В категорії регламентованого відданого служіння є 16 значень, які виникають, якщо розуміти слово «атмарама» в сенсі 1. Господній слуга, що є особистим супутником Господа, 2. Особистий друг Господа, 3. Батьки Господа чи інші старші супутники, 4. Кохана Господа, 5. Слуга, що піднявся до цього рівня духовною практикою, 6. Друг, що піднявся до цього рівня духовною практикою, 7. Батьки чи інші віддані в ролі старших Крішни, що піднялись до цього рівня практикою відданого служіння. 8. Кохана дружина чи подруга, що піднялась до цього рівня практикою відданого служіння. 9. Відданий із зрілими почуттями слуги. 10. Відданий із зрілими почуттями друга. Серед тих, хто практикує віддане служіння, дехто має зрілі почуття, а дехто ні. Отже, садаки бувають двох типів. Віддані виконують або регламентоване віддане служіння, або спонтанне віддане служіння. І в кожній з цих двох категорій є по 4 групи, тому разом є 8 різновидів відданих. Виконуючи регламентоване віддане служіння, особа піднімається на рівень вічно досконалого супутника Господа, як оце слуга, друг, старший чи кохана. У кожній з цих категорій є по 4 рівні відданих. Серед тих, хто досягнув досконалості шляхом відданого служіння, є слуги, друзі, старші та кохані. Аналогічно є 4 типи зрілих відданих. Також у категорії регламентованого відданого служіння є незрілі віддані. Їх теж 4 різновиди. Отже, загалом є 16 різновидів відданих, що виконують регламентоване віддане служіння. Раге марге ейче бакти шода шабібет, дуї марге атмара мер бати шабібет. На шляху спонтанного відданого служіння також 16 категорій відданих. Отже, на цих двох шляхах 32 різновиди атмарам, що черпають насолоду у Верховному Господі. Якщо охарактеризувати ці 32 різновиди відданих словами «муні», «ніргранта», «ча» і «апі», вийдуть різні додаткові значення, які можна дуже слушно пояснити. Якщо додати 26 категорій відданих до цих 32, разом вийде 58. А зараз послухай про ще деякі сторони смислу цього вірша. Додаючи до кожного зі слів частку «ча», я утворюю словосполучення. Різні назви «атмарам» можна так повторити 58 разів. Слово «атмарамах» із часткою «ча» можна повторити таким чином для кожного з 58 значень. За наведеним уже правилом, опускаючи всі повторення за винятком останнього, залишаємо тільки одне, і воно представляє собою всі опущені значення. Серед слів однакової форми і відмінкового закінчення залишають тільки останнє. Це цитата з Паніні Сутр 1.2.64. Коли всі чакари, чи повтори слова ча, опустити, уже саме слово атмарама вказує на 58 різних значень. Вистачить одного слова врікша, дерева, яке стоїть у множині, щоб вказати на всі дерева, як оце баньян, інжир, капіта і манго. Вірш атмарама схожий на речення. У цьому лісі плодоносить багато різних дерев. Усі атмарами виконують віддане служіння Господу Крішні.
58 раз промовивши слово «атмарама» і додавши слово «ча» у розумінні сукупності, можна додати далі слово «мунея». Це означатиме, що великі мудреці також виконують віддане служіння Господу Крішні. Так виходить 59 значень. Якщо додати до цього слово «ніргранта» і витлумачити «апі» як виокремлення, то це вийде 59 значення вірша, яке я спробував пояснити. Якщо розглядати всі слова разом, виходить ще одне значення. Кожен, чи він атмарама, чи великий мудрець, чи ніргранта, повинен взятись до служіння Господові. Пояснення. Тут заслуговує окремої уваги слово «сарвасамучає». Воно охоплює всі класи людей – атмарам, муні і ніргрант. Кожен повинен взятися до служіння Господові. Якщо слово «апі» брати у стверджувальному сенсі, то виходить загалом 60 різних значень. 304. Слово «апі» в цьому випадку вжито у стверджувальному сенсі, а слово «ева» можна повторити 4 рази з кожним із 4 слів. До слова «ева» можна одне по одному додавати слова «урукрама», «бакті», «агайтукі» та «курванті». Так, з'ясовано ще одне значення. Отже, я вказав 60 значень цього вірша, є ще одне значення, що також дуже очевидне. Слово «атма» стосується також до живої істоти, що усвідомлює своє тіло. Це ще одна сторона цього слова. Від Господа Брами до незначної мурахи всіх вважають за межову енергію Господа. Вішну шакти парапрокта кшетрагекетата пара авідья кармасангяння тритія шактирішяти. Енергії Господа Вішну поділяють на три основні категорії. Духовну енергію, живих істот і невігластво. Духовна енергія сповнена знання, живі істоти, хоча й належать до духовної енергії, піддаються омані, а третя енергія, чисте невігластво, завжди проявляється в корисливій діяльності. Цей вірш становить цитату з Вішну Пурани. Його пояснення можна знайти в Аді Лілі 7.119. Слово «кшетрагья» означає «жива істота», той, хто насолоджується, головний і матеріальна природа. Це цитата зі Сварга Варги 7 словника Маракоша. Браміде браміде джаді саду санга пай сабатя джета бетінгу Кришне рибаджай. Живі істоти блукають різними планетами в різних видах життя, але якщо їм випаде нагода спілкуватися з чистим відданим саду, вони облишають все інше і беруться служити Господу Кришні. Досі я пояснив 60 різних значень, і всі вони вказують на служіння Кришні. Розглянувши стільки прикладів, можна зрозуміти, що значення тільки одне. Зараз, завдяки твоєму товариству, мені на думку спало ще одне значення. Ці хвилі значень здіймаються завдяки силі твого відданого служіння. Пояснення. Слово «атма» стосується до живої істоти. Всіх, від Господа Брами і до крихітного мурахи, зараховують до живих істот. Живі істоти вважають за частку межової енергії Господа. Всі вони кшетрагья, тобто свідомі свого тіла. Коли вони стають ніргранта, тобто вільними святими особистостями, вони беруться служити Господу Кришні. Це 61 значення вірша. Агам ведмішуковетті в'ясоветті наветтіва бхактя бхагаватам грахям набудьяна чатікая. Господь Шіва сказав: «Може, я знаю Шрімад Бхагавата, може Шукадева Госвамі, син В'ясадеви знає, і В'ясадева, може знає, а може й ні». Взагалі, Шрімад Бхагаватам, бездоганну Пурану, можна пізнати тільки через віддане служіння, але аж ніяк не матеріальним інтелектом, омоглядними роздумами чи за допомогою вигаданих коментарів. Пояснення. До відданого служіння входить 9 методів, починаючи з слухання про дії Господа Вішну, їхнє оспівування та пам'ятання. Тільки той, хто став на шлях відданого служіння, здатний зрозуміти Шрімад Бхагаватам, бездоганну Пурану призначено для трансценденталіста Парамахамси. Так звані коментарі в цьому не допоможуть. Веди проголошують: «Яся деви парабхактирята девитата гурау». Ведичні писання доводять, що Шрімад Бхагаватам слід вивчати від особи Бхагавати, і що для того, щоб його збагнути, слід виконувати чисте віддане служіння. Шрімад Бхагаватам не зрозуміти так званим ерудованим вченим чи знавцям граматики. Зрозуміти Шрімад Бхагаватам може той, хто служінням чистому відданому, духовному вчителю, розвинув чисту свідомість Кришни. Ніхто інший збагнути його не зможе. 314.
Почувши всі ці пояснення вірша Атмарама, Санатана Госвамі був глибоко вражений. Він впав до лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабху і став підносити йому молитви. Санатана Госвамі сказав: «Господи, Ти – Верховний Богособа, Крішна, син Махараджі Нанди. Всі ведичні писання постають із Твого подиху. Господи, Ти – первісний творець Бхагаватам, і тому Ти знаєш його справжній смисл. Окрім Тебе, ніхто більше не може зрозуміти потаємного значення Шрімад Бхагаватам». Пояснення. Йдучи за цим твердженням Шріли Санатани Госвамі, ми написали відповідний вступ до Шрімад Бхагаватам. Перша пісня, сторінки з 1 по 46. 317. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: «Чому Ти прославляєш мене? Зрозумій трансцендентне становище Шрімад Бхагаватам. Чому Ти не береш це до уваги?» Шрімад Бхагаватам ні на чому не поступається Крішні, Верховному Господові, притулку всього сущого. Кожнісінький вірш і кожнісінький склад Шрімад Бхагаватам криє в собі велике розмаїття значень. Шрімад Бхагаватам викладений у формі запитань та відповідей, за допомогою яких він доводить остаточну істину. Того, хто слухає ці запитання і відповіді, сповнює великий подив. Брухи Йогешваре Кришни, Браммани Дармавармани, Самкаштам Дунопити, Дармакам Шаранам Гата. Господь Шрі Кришна, абсолютна істина, володар всіх містичних сил, відійшов до своєї обителі. Тому скажи нам ласкаво, в кого нині знайшли притулок засади релігії? Пояснення. Цей вірш із Шрімад Бхагаватам 1.1.23 являє собою запитання мудреців, що їх очолював Шаунака. Це запитання, поставлене перед Сутою Госвамі, становить найголовніше з шістьох їхніх запитань. Відповідь на нього дано у наведеному далі вірші, що теж взяти із Шрімад Бхагаватам 1.3.43. Кришне свадаму пагате дхарма гянадибі саха калаунашта дрішамеша пура наркодонодіта. Після того, як Господь Кришна разом з релігійними засадами і трансцендентним знанням пішов до своєї обителі, над обрієм зійшла ця пурана Шрімад Бхагаватам, що сяє, наче сонце, повертаючи світло очам тих, хто за цієї дуби калі втратив духовне бачення. Ось я, немов у якомусь шалі, пояснив смисл тільки одного вірша. Не знаю, хто погодиться визнати це за доказ. Щоб отак зрозуміти Шрімад Бхагаватам, треба збожеволіти так само, як я. Пояснення. Шрі Чайтанья Махапрабху відверто каже, що збагнути Шрімад Бхагаватам не зможе людина матеріалістична. Для цього треба збожеволіти так само, як Шрі Чайтанья Махапрабху. Шрі Чайтанья Махапрабху не лише верховний богособа, а й ачар'я, що проявляв шалену любов до Бога. Шрі Чайтанья Махапрабху склав вірша «Югайтам Німешина», де каже, що для нього одна мить тягнеться немов тисяча років. «Чакшуша праврішаєтам, сльози струмують в мене з очей дощовими потоками». «Шуняєтам джагатсервам, весь світ для мене пустка». Чому? «Говінда вірагейнаме» – через розлуку з Говіндою, Крішною. Зрозуміти Шрімад Бхагаватам може тільки той, хто ступає слідами Шрі Чайтанья Махапрабху, що втрачав за Крішною розум. Звичайно, наслідувати Шрі Чайтанью Махапрабху ми не можемо, це не вдасться. Проте без серйозного наміру збагнути Крішну Шрімад Бхагаватам не зрозуміти. Шрімад Бхагаватам подає довершений опис трансцендентних діянь Крішни. Перші 9 пісень пояснюють, хто такий Крішна, а 10-та пісня розповідає про народження Господа і його діяння. У Бхагавадгіті сказано «Джанма карма чаме дів'ям». Поява і відхід Крішни трансцендентні, нематеріальні. Людина, яка досконало збагнула Крішну і його появу та відхід, здобуває право повернутися додому до Бога. Це засвідчує сам Крішна у Бхагавадгіті 4.9. «Так то адегам пунара джанма найті мам мейті сороджуна». Отже, з усього випливає висновок, що знання про Крішну треба шукати в Шрімад Бхагаватам та Бхагавадгіті, і що треба йти стопами Шрі Чайтанья Махапрабху. Ті, хто не йдуть стопами Шрі Чайтанья Махапрабху, не здатні зрозуміти Бхагавадгіту і Шрімад Бхагаватам. 324. Склавши руки, Санатана Госвамі сказав: «Господи, Ти наказав мені укласти збірник правил життя вайшнавів. Я найнеціший із людей. Я нічого не знаю за правила належної поведінки. Як мені вдасться написати авторитетні вказівки щодо діяльності вайшнавів?» Пояснення. Насправді Санатана Госвамі належав до дуже шановної родини браманів.
Однак він видавав себе за пропащу і низьконароджену людину, тому що служив до того в мусульманському уряді. Браман ніколи не повинен йти ні до кого на службу. Жити зі служіння іншим, парічар'ят макам карма, це справа шудр. Браман завжди незалежний, він присвячує себе вивченню шастр і проповідує шастру підпорядкованим членам суспільства, як оце кшатрі та вайші. Санатана Госамі почував себе недостойним писати вайшнава смріті щодо вайшнавської поведінки, тому що зійшов з браманічного рівня. Тим самим Санатана Госамі очевидно визнає, що браманічна культура повинна відповідати певним критеріям. Нині в Індії майже всі брамани мають якусь світську роботу і не розуміють змісту ведичних шастр. Однак вони видають себе за браманів на підставі самого лише народження. Санатана Госамі щодо цього проголошує, що браман не повинен ні до кого йти на службу, якщо хоче грати провідну роль у суспільстві. У Шрімад Бхагаватам Нарада Муні каже, що навіть якщо браман в скрутному становищі, йому не слід братись до професії шудри. Це означає, що він не повинен ні до кого йти на службу, бо це заняття собак. З огляду на це Санатана Госамі почував себе пропащем, тому що погодився піти служити до мусульманського уряду. Висновок з цього такий, що не слід називати себе браманом, просто народившись у браманській сім'ї, разом з тим комусь слугуючи. 326. Санатана Госамі попрохав Господа: «Будь ласка, навчи мене особисто, як писати цю складну книжку щодо правил вайшнавської поведінки. Будь ласка, проявись в моєму серці». Пояснення. Укладати вайшнавську літературу – це не заняття звичайних людей. Книги вайшнавів не є плодом творчої уяви. Вайшнавські книжки – це авторитетні твори, покликані вказувати шлях майбутнім вайшнавам. У цій царині думка звичайної людини нічого не вартує. Ця думка повинна завжди узгоджуватись із висновками вед. Тільки той, хто проявляє у своїй поведінці всі якості вайшнава і хто наділений повноваженнями від вищого авторитета Верховного Бога Особи, здатний писати вайшнавські твори і коментарі до Шрімад Бхагаватам або Бхагавадгіти. 327. Будь ласка, проявись в моєму серці і особисто керуй мною у написанні цієї книжки. Тоді я, дарма що низьконароджений, матиму надію таки написати її. Ти здатний це зробити, бо ти сам Верховний Богособа, і все, на що ти надихаєш, досконале. Шри Чайтанья Махапрабху відповів: «Хоч би що ти робив, з ласки Господа Крішни в тебе все вийде належним чином. Він відкриє тобі суть усього». Пояснення. Санатана Госамі був чистий відданий Крішні. Чистий відданий не має іншої мети, крім служити Крішні. І тому Крішна завжди готовий допомогти йому. Шри Чайтанья Махапрабху благословив Санатану Госамі, вповноваженого написати вайшнава смріті. Санатана Госамі був чистий відданий Господа і завдяки благословенням Шри Чайтанья Махапрабху зумів написати досконалу книжку. 329. Раз ти прохаєш мене дати тобі загальний план книжки, ось тобі кілька вказівок. Спочатку опиши, як слід віддатись під притулок істинного духовного вчителя. Твоя книжка повинна описувати якості істинного духовного вчителя і справжнього учня. Перед тим, як прийняти духовного вчителя, слід упевнитись у його якостях. І так само духовний вчитель повинен впевнитись у якостях учня. Опиши Верховного Богоособу, Крішну, як істинний об'єкт поклоніння. І опиши біджа-мантру, якою поклоняються Крішні, а також Рамі та всім іншим поширенням Верховного Богоособи. Пояснення. Ознаки гуру, істинного духовного вчителя, описано в Падмапурані. Махабхагавато срешто браманавай гурурнвінам сарвешаме валока намасав пуджуєта гарі Махакула прасутопі сарваягєшу дикшіта сасрасакядяєча на гуру сяда вайшнава. Гуру повинен перебувати на найвищому рівні відданого служіння. Є три рівні відданих, і за гуру слід брати відданого найвищого з цих рівнів. Відданий найвищого рівня може бути духовним вчителем для всіх людей. Тут сказано «гурур нрінам». Слово «нрінам» означає «всіх людей». Гуру може брати учнів не лише з якоїсь окремої громади. В Упадешамріті Рупи Госвамі сказано, що гуру є Госвамі, тобто він панує над чуттями та розумом. Такий гуру може брати учнів зі всього світу. Притивім сашішят. Так можна визначити гуру.
В Індії багато так званих гуру, але вони обмежують свою діяльність межами якоїсь одної області чи провінції. Вони не мандрують навіть по Індії, проте проголошують себе джагат-гуру, тобто гуру всього світу. Таких ошуканців не слід приймати своїм гуру. Істинний духовний вчитель бере учнів зі всього світу, і кожен може бачити це. Гуру володіє всіма браманічними якостями, і як браман знає браман і парабраман. Тому він присвячує життя на служіння парабраману. Істинний духовний вчитель приймає учнів з усього світу, і йому поклоняються теж по всьому світі, бачачи його якості. Люди світу поклоняються йому, як поклоняються Верховному Богові особі. Таку честь йому складають через те, що він неухильно дотримується браманічних засад і вчить цього і своїх учнів. Таку особу називають ачар'я, бо він знає засади відданого служіння, живе за ними сам і вчить своїх учнів іти його ступами. Тому він ачар'я і джагадгуру. Того, хто не вайшнав, хай навіть він народився у браманічній родині і дуже майстерно вміє проводити жертовні церемонії, за гуру визнати не можна. За своїми якостями гуру – це браман, і інших він також може перетворювати на браманів, які мають браманічні якості і задовольняють вимогам шастр. Браманізм не передається в спадщину. У Шрімад-Бхагаватам 7.11.35 Шрі Нарада Муні з'ясовує Магараджі Юдиштірі, хто такий браман. Він каже, що якщо браманічні якості проявляє кшатрія, вайшя чи шудра, то його слід вважати за брамана. Шріла Шрідхарасвамі щодо цього пише у коментарі: Самадивірева брамана дев'явагар мук'я наджати матра дитяга ясєті Яддіді аннятра вернантаре підріш'єта тадвернантарам тенайва лакшананімітенайва варненані венірдішет нату джатинімітене тярта. Найголовніший критерій, за яким слід визначати, ставитись до людини як до брамани чи як до члена іншої варни, це наявність або брак самовладання та інших таких браманічних якостей. Не слід судити за зовнішніми ознаками, як оце походження. Ось про що каже вірш, який починається зі слів Ясья, Бхагаватам 7.11.36. Якщо в людини, яка народилась в одній варні, проявлені властиві якості іншої варни, то її слід віднести до тої варни, якості якої вона має, а не до тої, в якій народилася. Те саме пише Нілаканта, коментатор Магабарати. Судропі сама дюпето брамана ева брамана опікама дюпета судра ева. Якщо людина посідає браманічні якості, починаючи з шами, вміння панувати над розумом, то нехай навіть вона з'явилася на світ у родині шудр, її слід вважати за брамана. Якщо людина посідає такі якості, як кама, хіть, то нехай навіть вона з'явилася на світ у родині браманів, її слід вважати за шудру. Ніхто не має права проголошувати себе браманом на підставі тільки того, що народився у браманській родині. Він повинен посідати браманічні якості, згадані в шастрах, зокрема в Бхагавад-гіті 18.42. Шамодамастапашоучам кшантірарджавамейвача г'янам віг'янамастик'ям брамакармасвабаваджам. Спокій, самовладання, аскетичність, чистота, терплячість, чесність, знання, мудрість та релігійність – ось якості природні для діяльності браманів. Того, хто не наділений цими всіма рисами, не можна вважати за брамана. Народження у браманській сім'ї нічого не вирішує. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур щодо цього зазначає, що Наротамдас Такур і Шімананда Госвамі народились не в браманських родинах, але їх вважають за істинних духовних вчителів, тому що вони були брамани за своїми якостями. Наротамдаса Такура і Шімананду Госвамі обрали своїм духовним вчителем такі особи, як Шрі Ганга Нараян, Рамакрішна і багато інших, народжених у браманських родинах. Магабхагавата – це той, хто прикрашає тіло тілакою і чиє ім'я містить слово «дас», яке вказує на його становище слуги Крішни. Крім того, він отримав посвяту від істинного духовного вчителя і вміє поклонятись божествам, правильно рецитуючи мантри, проводити жертвопринесення, підносити Господу молитви і виконувати санкіртану. Він знає, як служити Верховному Богові особі і як віддавати шану вайшнавам. Коли відданий стає Магабхагаватою найвищого рівня, слід визнавати його за гуру і поклонятись йому наче гарі, Верховному Богові особі. Тільки така особистість гідна становища гуру.
Натомість того, хто має дуже піднесені якості, однак не є вайшнав, не слід вважати за гуру. За брамана можна визнати тільки вайшнава. Якщо людина вайшнав, то вона вже само собою браман. Якщо гуру має всі якості вайшнава, його слід вважати за брамана, нехай навіть він народився не в браманській родині. Кастова система, яка визначає брамана за народженням, не застосована до істинного духовного вчителя. Духовний вчитель – це браман і ачар'я, наділений всіма потрібними якостями. Той, хто не має якостей брамана, не вміє робити висновки на основі ведичних писань. Нанашастравічаранай каніпунау. Кожен вайшнав – це духовний вчитель, а духовному вчителю неодмінно притаманна поведінка брамана. Також він знається на ведичних шастрах. Аналогічно, духовний вчитель повинен перш як брати учня, визначити його якості. У нашому русі свідомості Крішни ми вимагаємо від учня, щоб він був готовий відмовитись від 4 стовпів гріховного життя – незаконного сексу, м'ясоїдства, самозадурманення і азартних ігор. Передусім, особливо в західних країнах, ми перевіряємо, чи готовий майбутній учень дотримуватись цих регулівних засад. Після того він отримує вайшнавське ім'я слуги Крішни і посвяту в повторення Магамантри Гарі Крішна, що її він повинен щодня повторювати принаймні 16 кіл на вервиці. Тоді учень виконує віддане служіння під керівництвом духовного вчителя або його представника протягом півроку чи року. Потім його рекомендують до другої посвяти, під час якої учень отримує священий шнур і стає визнаним браманом. Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такур запровадив традицію давати істинним вайшнавам священний шнур, і ми йдемо в цьому його слідами. Якості достойного учня описано в Шрімад-Бхагаватам 11.10.6. Аманнє мацародакшо нірмамо дритасо грида асатварор таджігясур анасую рамо гавак. Учень повинен посідати перелічені далі якості. Він повинен облишити інтерес до матеріальної діяльності на рівні тілесної концепції життя. Він повинен зректися матеріальної хіті, гніву, жадібності, ілюзії, безумства та заздрості. Він повинен цікавитись тільки пізнанням науки про Бога і бути готовим до всебічного аналізу всіх її нюансів. Він не повинен більше думати «я – це тіло» або «ця річ належить мені». Він повинен мати непохитну віру в духовного вчителя і любити його, а також бути дуже постійним і стійким. Справжній учень повинен розпитуватись про трансцендентне. Він не повинен вишукувати вади серед хороших якостей і повинен позбутись потягу до матеріальних розмов. Його повинен цікавити тільки Крішна, Верховний Богособа. Духовний вчитель і учень повинні випробувати одне одного. Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такур щодо цього вказує, що справжній учень повинен мати сильну цікавість до пізнання трансцендентного. У Шрімад-Бхагаватам 11.3.21 сказано: «Тасмат гурум брападіта джигясу срейоттамам». Той, кого цікавить пізнати найвищу мету життя і найвище благо, повинен звернутися до духовного вчителя і віддатись йому. Серйозний учень повинен обирати духовного вчителя дуже обачно, щоб вибрати справжнього. Треба пересвідчитись в тому, що духовний вчитель здатний задовольнити всі трансцендентні потреби. Духовний вчитель повинен визначити, наскільки сильна зацікавленість учня і наскільки він прагне пізнати науку про трансцендентне. Духовний вчитель повинен вивчати інтереси учня не менше як півроку, ба й рік. Духовний вчитель не повинен брати учня поспіхом з огляду на його матеріальні достоїнства. Іноді в духовного вчителя просить посвято заможний бізнесмен або землевласник. Зацікавлених у матеріальному людей називають вішаї, кармі, і це вказує на їхню прив'язаність до задоволення чуттів. Іноді такі вішаї, ідучи за віянням моди, звертаються до відомого гуру і прохають взяти їх в учні. Іноді вішаї видають себе за учнів славетного духовного вчителя, аби тільки приховати свою справжню діяльність і зажити слави духовно розвинутих. Іншими словами, вони прагнуть матеріального успіху. Духовний вчитель повинен дуже стерегтися таких людей, адже таке показне учнівство поширене по всьому світі. Духовний вчитель не бере наділеного матеріальними багатствами і достоїнствами учня, щоб зажити собі хвали. Він знає, що спілкуючись із такими учнями вішаї, він ризикує впасти зі свого рівня. Вчитель, який бере учнів вішаї, не істинний, а якщо й істинний, то спілкування з лицемірними вішаї може стягнути його донизу. Якщо так званий духовний вчитель бере учня задля власної вигоди чи матеріального зиску,
Стосунки між духовним вчителем і учнем перетворюються на матеріалістичну угоду, і духовний вчитель уподібнюється смарта-гуру. Є багато кастових госвамі, що зробили з цього професію і посвячують учнів, яким байдуже до них чи до їхніх настанов. Такі духовні вчителі задовольняються просто тим, що дістають від учнів якусь матеріальну вигоду. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур засудив такі стосунки, назвавши духовних вчителів та учнів такого типу громадою дурихсвітів та обдурених. Також їх називають баула чи пракритисагаджія. Вони намагаються перетворити зв'язок між духовним вчителем і учнем у щось дуже дешеве. Їм бракує серйозного бажання пізнавати духовне життя. В цьому вірші читання Чарітамріти треба звернути увагу на слова Сев'я Бхагаван. Бхагаваном називають верховного богоособу Господа Вішну. Поклонятись треба тільки Господу Вішну. Немає потреби поклонятись півбогам. За це йде мова в Бхагавад-гіті 7.20. Камайста істайрерита г'яна прападдяндиня девата там там немамастая пракриття нета своя. Ті, чий розум вкрали матеріальні бажання, віддаються півбогам і поклоняються їм за певними правилами, що відповідають їхній природі. У Скандапурані також сказано: Васудевам перетяджа, йоння девам упасати, сваматарам перетяджа, свапачим вандатиса. Той, хто перестає поклонятись Господу Васудеві і поклоняється півбогам, схожий на людину, яка відкидає материнську турботу і здається на ласку відьми. Господь Кришна також каже в Бхагавад-гіті 9.23. Єп'яня девата бхакта яджанте сраддаянвіта теп'ямаме ваканте яджантявіді пурвакам. Сину Кунті, ті, хто віддаються іншим богам і з вірою поклоняються їм, насправді поклоняються лише мені, але роблять це не так, як слід. Півбоги – це живі істоти, невід'ємні частки Кришни. Тому той, хто поклоняється півбогам, поклоняється в якомусь сенсі Кришні, але не так, як це треба робити. Поливати дерево треба правильно, під корінь. Той же, хто замість цього намагається поливати листя і гілки, просто марнує свій час. Якщо людина замість поклонятись Господу Вішну, поклоняється півбогам, вона дістане тільки матеріальні плоди. Те саме каже і Кришна в Бхагавад-гіті 7.23. Антаваттупалам тейшам таддбаваттялпамедасам диван-диваяджоянті мадбхактаянті мамапі. Півбогам поклоняються люди, що вбогі на розум. І плоди, які вони отримують за своє поклоніння, обмежені і скороминущі. Ті, хто поклоняється півбогам, потрапляють на планети півбогів. Але мої віддані, врешті-решт, досягають моєї верховної планети. Поклоніння півбогам призначене для нетямущих, бо користь від цього суто матеріальна, тимчасова і ненадійна. Крім того, в Падмапурані сказано: «Ясту нараянам дивам брамару драді дайватай саматвей найвавікшета сапашанді баведрувам». Кожен, хто вважає Господа Вішну та півбогів істотами одного рівня, належить, з духовного погляду, до розряду негідників. У матеріальному світі діють три природні якості, але коли людина досягає духовного рівня, вона, дарма що живе в матеріальному світі, піднімається понад матеріальними гунами. Господь Кришна каже в Бхагавад-гіті 14.26. Мамджайо вібічаре на бактіо гена севате сагунан саматітяйтан брамабуяя калпате. Той, хто повністю присвятив себе відданому служінню і не відходить від нього за жодних обставин, відразу підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. Однак на рівні матеріальної свідомості навіть особи в гуні добра піддаються забрудненню гунами пристрасті і невігластва. Коли гуна добра змішана з гуною пристрасті, людина поклоняється богові сонця Вівасвану. Коли гуна добра змішана з гуною невігластва, людина поклоняється Ганапаті або Ганеші. Коли гуна пристрасті змішана з гуною невігластва, людина поклоняється Дурзі або Калі, зовнішній енергії Бога. Коли людина перебуває просто в невігластві, вона поклоняється Господу Шіві, бо Господь Шіва – це панівне божество гуни невігластва в матеріальному світі. Однак, коли людина вільна від впливу всіх гун матеріальної природи, вона піднімається на рівень відданості і стає чистим вайшнавом. Шріла Рупа Госвамі пише в Бхактірасамрита Сіндху 1.1.11. Небелашита суньям гена кармадяна вритам анукул'єна Кришна ну шіланам бхактируттама.
Треба служити Верховному Господові Крішні з трансцендентною любов'ю, не прагнучи за допомогою корисливої діяльності чи омоглядної філософії отримати матеріальний зиск чи вигоду. Це називається чисте віддане служіння. Рівень вішудасатви являє собою бездомісне добро. На цьому рівні особа вже здатна збагнути «Арадьо Багаван Врадешата Наяс та Дама Вріндаванам». Треба поклонятись Верховному Богові особі, синові Нанди Магараджі, а також його трансцендентній обителі Вріндавану. Слова Сарвамантра Вічарана в цьому вірші ще читання Чаритамрити означають «беручи до уваги всі різновиди мантр». Для різних відданих є різні мантри. Є мантра за назвою Двадашакшара мантра, складена з 12 складів, а є мантра з 18 складів. Також є Нарасімха мантра, Рама мантра, Гопала мантра та інші. Кожна мантра має своє духовне значення. Духовний вчитель повинен вибрати учневі таку мантру, яка відповідає його здібностям. 331. Мандра дикари мандра сіддяди содана, дикка прада смритті криття соча чаман. Опиши якості, які дають право дістати мантру, досконалість у повторенні мантри, очищення мантри, посвяту, ранкові обов'язки, зосередження на Верховному Господу, вимоги чистоти і те, як очищувати рот та інші частини тіла. Пояснення. Щодо мантра дикарі, якостей потрібних для того, щоб отримати мантру, у Гарібакті Віласі 1.194 сказано так. Тандре кешуча мантре шу дикшаям юшитам апі саддвінам адикарості судрадінам ча саддіям. Шудри і вірні цнотливі жінки, які щиро прагнуть пізнати абсолютну істину, мають право отримати посвяту в панчаратрика мантри. Це каже також і Господь Кришна в Бхагавадгіті 9.32. Мамі партові пасриття є піс'ю папайоная, стрійовайша стата судра степіянті парамгатім. О, сину Прітхи, всі, хто бере притулок у мені, навіть люди нижчого походження, як от жінки, вайші, торговці, або шудри, робітники, можуть досягти найвищої мети. Якщо людина справді хоче служити Крішні, не важить, хто вона, шудра, вайша чи жінка. Той, хто щиро прагне повторювати мантру Гарі Кришна або Дікша мантру, гідний дістати посвяту за методом Панчаратрика. Щоправда, за ведичним методом посвяту може отримати лише браман, що діє строго відповідно до визначених йому обов'язків. Шудр і жінок до посвяти Вайдіка не допускають. Отримати мантру і за методом Вайдіка, і за методом Панчаратрика Віді має право лише той, кого визнав достойним духовний вчитель. Коли людина гідна отримати мантру, вона дістає посвяту або за методом Панчаратрика Відгі, або за методом Вайдіка Відгі. В кожному разі результат той самий. Що ж до мантра Сіддьяді Шодана, сили мантри, Шіла Бхактісіддханта Сарасваті Такур говорить про 16 її рівнів, які згадано також і в Гарі Бхакті Віласі 1.204. Сіда Саддя Сусіддхарі Крамаджєйові Чакшанай. Ці 16 рівнів постають з 4 основних категорій. 1 – сідда, 2 – саддя, 3 – сусідда та 4 – арі. Ці 4 категорії поділяють на такі рівні. 1 – сідда-сідда, 2 – сідда-саддя, 3 – сідда-сусідда, 4 – сідда-арі. 5 – саддя-сідда, 6 – саддя-саддя, 7 – саддя-сусідда, 8 – саддя-арі. 9 – сусідда-сідда, 10 – сусідда-саддя, 11 – сусідда-сусідда, 12 – сусідда-арі, 13 – арісіда, 14 – арісаддя, 15 – арісусіда та 16 – аріарі. Тим, кого посвячено в 18 складову мантру, немає потреби брати до уваги перелічені 16 рівнів. Гарі Бхакті Віласа 1.215, 219, 220 виголошує «Начатрашатравадоша нарнасвадивічарана рікшарашівічарована картав'йоманопріє натрачинтявісуддядір». У повторенні мантр існує шодана або очищення мантри, але це не стосується до Кришна мантр. Балівад Кришна мантранам санскара пекшанам нагі. Кришна мантра має таку силу, що для неї немає шодани. Гарі Бхакті Вілас 1.235. Що ж до дікші, то про це слід читати в Мад'ялілі 15.108. Загалом, коли особа дістала посвяту за Панчаратрика Відгі, вона вже піднялася на рівень брамана. Це каже Гарі Бхакті Вілас
2.12. Ета канчана там яти камсям расавідана та тададикша віданена двіджатвам джетендрінам. Певними реакціями за допомогою ртуті бронзу можна перетворити на золото. Так само, коли людина належним чином дістає посвяту, вона піднімається на рівень брамана. Що ж до часу дікші посвяти, все залежить від гуру. Коли людина знайшла гуру, випадково чи завдяки цілеспрямованим зусиллям, їй треба відразу ж скористатися з цього і взяти від нього посвяту. В книжці «Таттва Сагара» сказано: «Дурлабе садгуру намча сакрицанга упастіте тадануг'я ядалабдха садікша васаромаган грамгева ядіваран'є кшетрева дівасеніші агачади гурур дайва діта дікша тадаг'я ядайвича тададікша гурора г'янарупата натірутам навратам гемо наснанам наджапакрия дікшаякаранам кінту свеча прапте ту садгуру». Якщо людина знаходить садгуру, то не важить, де вона – в храмі чи в лісі. Якщо садгуру, істинний духовний вчитель, згідний, вона може дістати посвято негайно, не чекаючи на сприятливий час і не шукаючи сприятливого місця. Що стосується до пратах смріті, зосередження думок на Господі в ранковий час, то приписи вимагають встати рано вранці в час брамамухурти і відразу ж повторити мантру Гарі Крішна або хоча б Крішна, Крішна, Крішна. В такий спосіб слід згадати про Крішну. Треба повторити також відповідні шлоки чи молитви. Тим самим людина освячує себе і робиться трансцендентна до скверни матеріальних якостей. Насправді слід оспівувати Господа Крішну і пам'ятати про нього цілодобово або ж якомога більше. Смартав'я сазатам вішнур, вісмартав'я наджаточі, царве віденіше дас юр, гета юрева кінкара. Крішна – джерело Господа Вішну. Його слід завжди пам'ятати і не можна ніколи забувати. Всі правила та приписи в шастрах покликані служити цим двом засадам. Даний вірш – цитата з Падмапурани з розділу Брігат-Сагасрана-Мастотра. Слова Прата Криття в цьому вірші читання Чайтамрити вказують, що треба щодня випорожнитись рано вранці, а тоді повністю омитися, щоб очиститись. Треба сполоскати рота Ачаман і почистити зуби Дантадгавана. Зуби чистять або гілочкою дерева, або зубною щіткою, що доступніше. Це очищення рота. Після того треба повністю помитись. Грігасти і ванапрасти повинні митися двічі на день. Пратар мадьяна йоснанам ванапраста грігаста йо. Санясі повинні митися тричі на день, а брамачарі можуть митись тільки один раз на день. Коли помитись водою немає змоги, можна омитися звуками мантри Гари Крішна. Також відданий повинен виконувати те, що тут названо сандьяді вандана, тричі на день, у досвіта, у півдні та надвечір, повторювати мантру Гаятрі. 332. Дангадавенаснана сандядивандан гурусева урдвапундра чакрадидаран. Опиши, як треба щодня вранці чистити зуби, митися, молитися Господу і складати поклони духовному вчителю. Опиши також, як служити духовному вчителю і позначати тіло в 12 місцях знаками урдвапундра – тілака, а також як позначати тіло святими іменами Господа чи господніми символами, як оце диск чи булава. Далі опиши, як прикрашати тіло гопічанданою, носити намисто з туласі, збирати листки з деревця туласі, прати одяг, мити вівтар, прибирати в оселі, заходити до храму та дзвонити в дзвоник, щоби привернути увагу Господа Крішни. Також опиши, як поклонятись божествам, принаймні 5 разів на день підносячи йому їжу і належного часу вкладаючи його спати. Опиши й те, як відправляти араті і поклонятись Господу 5, 16 або 50 елементами. Пояснення. 5 елементів, якими поклоняються божествам, це 1. Вишукані парфуми, 2. Запашні квіти, 3. Ароматичні куріння, 4. Світильник і 5. Їжа. Що ж до шода-шопачари, поклоніння, що складається з 16 елементів, то треба 1. Подати Крішні підстилку для сидіння, асану, 2. Попрохати Крішну сісти, 3. Запропонувати аргію, 4. Подати воду умивати стопи, 5. Прополоскати рота, 6. Піднести мадупарку, 7. Дати воду прополоскати рота, 8. Омити Господа, 9. Подати одяг, 10. Прикрасити Господнє тіло оздобами, 11. Піднести запашні парфуми, 12. Піднести запашні квіти, як оце троянда або чампака, 13. Запалити ароматичне коріння, 14. Піднести світильник, 15. Піднести смачну їжу і 16. Піднести молитви.
В Гарі Бхакті Віласі, 11 Віласа, вірші 127-140, докладно описано, що потрібно для того, щоб поклонятись божествам. Там згадано 64 елементи. Поклоніння божествам в храмі має бути таке розкішне, щоб для задоволення Бога особи були наявні всі 64 елементи. Іноді не всі 64 пункти вдається дотримати, отож ми радимо, щоб принаймні в перший день встановлення божеств їх вшанували всіма 64 елементами поклоніння. Якщо є змога, треба поклонятись Господові цими 64 елементами і після встановлення. Ось ці 64 елементи. 1. Перед храмовим приміщенням повинен висіти дзвін, в який може подзвонити кожен, хто заходить. Цей елемент має назву «прабодана» або «впокорення Господові». Це перший елемент. 2. Дзвонячи відвідувач повинен повторити «Джай Рада Говінда» або «Джай Ширада Мадова». Треба вимовити «Джай», а тоді імена божеств. 3. Треба відразу поклонитись Господові, впавши на чепалка. 4. Щоранку за півтори години до сходу сонця в храмі повинна проходити мангалараті. 5. Перед вівтарем повинна стояти асана – сидіння. Це асана для духовного вчителя. Учень приносить духовному вчителю все потрібне, і той пропонує це верховному богові особі. 6. Після мангалараті божество має почистити гілочкою зуби, тому йому треба цю гілочку піднести. 7. Треба подати воду, щоб омити стопи божества. 8. Треба піднести аргію. 9. Треба піднести води для чамана. 10. Треба піднести мадупарку – посудину з мадгу, куди входить мед, трохи очищеного масла, трохи води, трохи цукру, йогурту і молока. Це має назву мадупарка чаман. 11. Треба поставити перед Господом дерев'яні сандалі. 12. Треба помасажувати тіло Господа. 13. Треба помасажувати тіло Господа з олією. 14. М'якою вогкою губкою треба зняти з Господнього тіла всю олію. 15. Треба омити Господа водою, в якій протягом певного часу вимочували запашні квіти. 16. Омивши тіло Господа водою, треба омити його молоком. 17. Далі треба омити його йогуртом. 18. Тоді треба омити його пряженим маслом. 19. Тоді треба омити його медом. 20. Тоді треба омити його водою з розчиненим в ній цукром. 21. Після того треба омити божество водою, повторюючи цю мантру. Чинтамані прагарасадма сукалпа врікша лакша врітешу зарбира випала янтам лакшмі сахасрашата самбрама сев'яманам говіндама діпрушам тамахам баджамі. 22. Треба витерти все тіло Господа рушником. 23. Треба вдягнути на Господа нові шати. 24. Треба надягнути на його тіло священий шнур. 25. Треба піднести Господу води полоскати рот, ачаман. 26. Треба намастити тіло Господа ароматичною олією або ж рідкою сандаловою пастою. 27. Треба прикрасити Господа всілякими оздобами і короною. 28. Після того треба піднести Господу гірлянди і заквітчити його. 29. Треба запалити куріння. 30. Треба піднести світильники. 31. Треба вжити засобів, щоб тілові Господа не могли завдати жодної шкоди безбожники і демони. 32. Треба піднести Господу страви і поставити перед ним. 33. Треба подати Господу спеції, які жують після їди. 34. Треба піднести горіхи бетелю. 35. Належного часу треба все підготувати для того, щоб Господь міг відпочити в ліжку. 36. Треба розчесати і прикрасити Господу волосся. 37. Треба піднести вбрання найліпшого гатунку. 38. Треба піднести найліпшу діадему. 39. Вбрання треба напахтити. 40. Треба піднести коштовний камінь коуступу та інші оздоби. 41. Треба піднести різноманітні квіти. 42. Треба провести ще одну мангалараті. 43. Треба подати дзеркало. 44. На гарному паланкіні Господа треба принести на вівтар. 45. Треба посадити Господа на троні. 46. Треба знову подати воду, щоб омити йому стопи. 47. Треба знову піднести які-небудь страви. 48. Треба провести вечірню араті. 49. Треба омахувати Господа віялом чамарою, а над його головою повинен стояти парасоль. 50. Треба співати Магамантру Гарі Крішна та інші авторитетні співи. 51. Треба грати для Господа на музичних інструментах. 52. Треба танцювати перед божеством. 53. Треба обійти навколо божества. 54. Треба знову поклонитись Господові. 55. Треба підносити до лотосових стіп Господа всілякі молитви та гімни. 56. Треба доторкнутися головою до лотосових стіп Господа. Це можливо не для всіх, але принаймні пуджарі має це робити. 57.
Треба прикласти собі до голови квіти, піднесені Господові напередодні. 58. Треба поїсти рештки запропонованих Господу страв. 59. Треба сісти перед Господом і думати, що масуєш Господу ноги. 60. Треба заквітчити постіль Господа перед тим, як Господь піде на спочинок. 61. Треба подати Господу руку. 62. Треба перемістити божество до постелі. 63. Треба омити Господу стопи і посадовити його на ліжку. 64. Треба вкласти Господа в ліжко і помасажувати йому стопи. Арати для божеств треба проводити 5 разів на день. Рано вдосвіта, пізніше вранці, опівдні, надвечір і ввечері. Це означає, що треба проводити обряд поклоніння Господові, перевдягати його і міняти квіти. Що стосується страв для Господа, то все повинно бути найвищого гатунку. Повинен бути рис найліпшого сорту, суп дал, фрукти, солодкий рис, овочі і найрізноманітніші страви, які смокчуть, п'ють або жують. Все, що пропонують божествам, повинно бути якнайвишуканіше. В Європі та Америці нині грошей не бракує. Люди не бідують, а якщо вони дотримуватимуться оцих засад поклоніння божествам, то вони розвиватимуться духовно. Що стосується до того, що божество треба вкладати в ліжко, якщо божество велике і важке, його неможливо щодня переносити. Ліпше вкладати маленьке божество, якому поклоняються одночасно з великим. При тому треба повторювати цю мантру «Агатча сена станам прієбіса кешава». «Кешаво, будь ласка, разом із Шиматі Радарані прийди до ліжка». Гарібакті Віласа, 11.40. Божество разом із Шиматі Радарані треба вкласти в ліжко, і на знак цього треба принести до ліжка дерев'яні сандалі з вівтаря. Поклавши божество, треба помасажувати йому ноги. Перед тим, як вкладати божество, йому треба піднести дзбан молока з цукром. Попивши цього густого молока, божество має лягати, і тоді йому треба подати горіхи бетелю та спеції, які жують після їди. 335. Шімурті лакшан аршалаграма лакан Кришна кетра джотра Кришна мурті дарасан. Розглянь якості божеств, а також шалаграма шіли. Також поясни, як відвідувати божества в храмі і робити обхід святих місць, як оце Вріндаван, Матура і Дварака. Нама магіма нама парададури варадан вайшнава лакан цилаварада кандан. Прослав святе ім'я і поясни, що треба старанно уникати образ у повторенні святого імені. Опиши також ознаки вайшнава і поясни, що треба усунути всі сева-апаради, прогріхи в поклонінні божествам. Пояснення. Відданий повинен дуже пильно стерегтись 10 образ у повторенні мантри Гарі Кришна. Якщо відданий дуже ретельно дотримується засад поклоніння божествам, він природно і швидко стане чистим вайшнавом. Чистий вайшнав непохитно вірить у Господа і ні на йоту не відхиляється від шляху відданості. Він присвячує весь час на те, щоб бездоганно поклонятись божествам. Треба взяти до уваги прогріхи, які трапляються в поклонінні божествам. Їхній перелік, який зробив сам В'ясадева, згадано в Сканда Пурані Аванті Канда. Всіх цих прогріхів треба уникати. Шалаграма Шілі треба поклонятись листками та квітками туласі, якщо їх є достатня кількість. Поклоніння Шалаграма Шілі слід запровадити у всіх храмах Міжнародного товариства свідомості Кришни. Шалаграма Шіла – це прояв Господньої милості. Поклонятись божествам, дотримуючи всіх згаданих 64 засад, може бути нелегко, але Господь прибрав таких маленьких розмірів, що будь-хто в будь-якому храмі спроможний впоратись із поклонінням божествам, просто старанно поклоняючись Шалаграма Шілі, згідно з тими самими засадами. Існує 32 образи або прогріхи, яких слід уникати, поклоняючись божествам. 1. Не слід в'їжджати до храму на якому-небудь засобі пересування. Перед тим, як увійти до храму, треба зняти взуття. 2. Побачивши божество, треба відразу поклонитися йому. 3. До храму треба входити лише після омовіння. Іншими словами, треба бути дуже чистим. 4. Не можна кланятись Господу, спираючись лише на одну руку. 5. Не можна перед божествами ходити навколо півбогів. 6. Не слід витягати перед божествами ноги. 7. Не можна сидіти перед божествами зі схрещеними ногами і не можна доторкатись до ніг руками. 8. Не можна лежати перед божествами. 9. Не можна їсти перед божествами. 10. Не можна брехати перед божествами. 11. Не можна дуже голосно розмовляти перед божествами. 12. Не можна говорити перед божествами нісенітниць. 13. Не можна плакати перед божествами. 14. Не можна влаштовувати власні справи з іншими перед божествами. 15. Не можна промовляти грубих або різких слів перед божествами. 16. Не можна накриватись ковдрою перед божествами.
17. Не слід говорити лихе про інших перед божествами. 18. Не слід вихваляти інших перед божествами. 19. Не слід вживати жаргонних слів перед божествами. 20. Не слід випускати гази перед божествами. 21. Не слід нехтувати якимись із 64 елементів поклоніння божествам. 22. Не можна їсти нічого такого, що не запропоновано божествам. 23. Не слід забувати підносити божествам фрукти відповідно до пори року, щойно вони з'являються. 24. Ніколи не можна пропонувати божествам старі чи зіпсовані фрукти. 25. Не можна сидіти спиною до божеств. 26. Не слід кланятись перед божествами нікому іншому. 27. Не слід сідати поряд з божествами без дозволу духовного вчителя. 28. Не можна пишатись, чуючи хвалу на свою адресу перед божествами. 29. Не слід ганити півбогів. 30. Не можна ні до кого виявляти жорстокість перед божествами. 31. Не слід пропускати жодних свят у храмі. 32. Не можна битись чи сваритись перед божествами. Вірш 337. Опиши всілякі підношення, як оце вода, мушля, квіти, куріння і світильник. З'ясуй також, як повторювати мантру неголосно, підносити молитви, обходити божества і складати поклони. Ретельно це все опиши. Пояснення. Це все з'ясовано в Гарі Бхакті Віласі. Найбільше такі аспекти поклоніння висвітлено у 8-й Віласі. 338. Окрім цього, ти повинен описати, як проводити пурашчарану і їсти Кришна-прасад. Також поясни, що не слід торкатися до їжі, не запропонованої Господу, і не слід ганити відданих Господа. Пояснення. Щодо вайшнава Нінди можна прочитати в Мад'я-лілі 15.261. Опиши ознаки відданого, як спілкуватися з відданими, як вдовольняти відданих служінням, і чому треба уникати товариства невідданих. Поясни також, наскільки важливо регулярно слухати Шрімад-Бхагаватам. Опиши також обов'язки та обряди, які слід виконувати щодня, а також ті, які слід виконувати під час перших двох і останніх двох чвертей місяця, насамперед пісна екадаші, який випадає що два тижні. Також опиши щомісячні обов'язки і докладно змалюй, як слід проводити свята, як оце Джанмаштамі, Рамнавамі і Нрісімха Чатурдаші. Екадаші, Джанмаштамі, Вамана Двадаші, Рамнавамі та Нрісімха Чатурдаші – все це ти повинен також описати. Вкажи, що слід уникати змішаного екадаші і дотримуватись чистого екадаші. Напиши також, чому погано не дотримуватись екадаші. Цих речей треба уважно пильнувати, бо інакше це буде недбальство у відданому служінні. У всьому спираючись на свідчення з Пуран, розкажи, як має поводитись вайшнав, як споруджувати вайшнавські храми і встановлювати божества. Опиши, як загально, так і детально, поведінку та діяльність вайшнава. Визнач, що слід робити і чого не слід. Повністю запиши всі приписи та правила етикету. Ось тобі загальний нарис вайшнавських регулівних засад. Я дав тобі загальне уявлення про напрямок роботи. Коли ти писатимеш про це, Крішна допоможе тобі, духовно надихаючи тебе. Пояснення. Неможливо писати на духовні теми без благословення Крішни та учнівської послідовності гуру. Благословення старших наділяють людину силою та повноваженнями. Без таких повноважень не слід братись писати що-небудь про вайшнавську поведінку чи обов'язки. Так само каже і Бхагавадгіта 4.2. Евам парампара праптам імам раджаршайо віду. Ось так я розповів про милість, яку Господь Чайтаня пролив на Санатану Госвамі. Серце того, хто слухатиме про це, очиститься від усієї скверни. Визнаний поет Каві Карнапура написав книжку за назвою «Чайтання Чандрудая Натака». В ній розказано, як Шрі Чайтанья Махапрабху обдарував Санатану Госвамі своєю особливою милістю. Гаудендрасья сабхави бушана маністектва яридхам шиям рупасья граджа еша ева таруним вайрагья лакшмім дадхе антар бхактирасена пурна хридайо бахе вадута крити шайвалай піхитам махасарайва прити прадастад відам. Шіла Санатана Госвамі, старший брат Шіли Рупи Госвамі, був першим міністром в уряді Хусейн Шаха, правителя Бенгалії, і його вважали за осяйний діамант серед усіх урядовців. Він володів всіма царськими багатствами, але все покинув, щоб обійняти юну богиню зречення. Хоча зовні він виглядав як монах, що всього зрікся, серце його сповнювала радість відданого служіння. Тим самим він скидався на глибоке озеро, затягнуте мохом. В ньому черпали втіху всі віддані, обізнані з наукою відданого служіння.
Цей і наступні два вірші походять із читання Чандрадаянатики 9:34-35-38. Там санатанам упагадамакшнура дриштаматрам матиматра даярдра алі лінга парігяя татарбіхам санукам памата чампака гора. Коли Санатана Госамі прийшов перед Господа Чайтанью, Господь, побачивши його, пролив на нього милість. Господь, що його тіло золоте, наче квітка чампака, відкрив обійми і з великою любов'ю притиснув до себе Санатана Госамі. Калина Бриндавана Кейлі Варта Луптедітам К'япаєтум Вишіш'я Кріпам Ритена Бішішейча Дейвас Татрайва Рупам Часанатанам Ча. З плином часу трансцендентне знання про Крішнені розваги у Вріндавані стало майже втрачене. Треба було детально роз'яснити ці трансцендентні розваги, і ось Шрі Чайтанья Махапрабху нектаром своєї милості вповноважив Шрілу Рупу Госвамі і Санатану Госвамі виконати це завдання у Вріндавані. Отже, я розповів про милість, яку Шрі Чайтанья Махапрабху дарував Санатані Госвамі. В серці того, хто вислухає цей опис, розсіється будь-яка журба. Читаючи ці повчання Санатані Госвамі, людина набуде повного знання про різні поширення Господа Крішни і про віддане служіння, яке можна виконувати або згідно з приписами, або зі спонтанною любові. Так можна пізнати все. Читаючи ці повчання, чистий відданий здобуває знання про любов до Крішни, смаки відданого служіння і остаточні істини відданого служіння. Кожен, хто вивчає ці повчання, має змогу пізнати це все вичерпною мірою. Шрі Чайтанья Нітьянанда Адвайта Чаранджам Рапранадана Сейпайдхан. Найглибшу суть цих повчань насилі осягнути той, хто цінує над життя лотосові стопи Шрі Чайтанья Махапрабху, Нітьянанди Прабу та Адвайта Прабу. Шрі Рупа Рагунатха Пади Джара Аш Чайтанья Чаритамрита Кохе Кришна Дас. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактивиданти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Мадхія Ліли 24 глави, що описує вірш Атмарама і милість, яку Господь дарував Санатані Госвамі.